Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні в нас буде останній етер по цій забавці. Далі будуть наступні забавки. Зараз будемо вирушати з Кербіна. Ой, з Кербіна кажу, з Дюни. З Дюни повертатися додому, там дуже таке складне завдання. Сподіваюся, я його виконаю. Всім привіт. Сергій, Анні, Гермес, всім привіт. Завтра, в суботу, в той же самий час, буде по іншій забавці вже етер, тому майте це на увазі. Так, добре, поїхав. Зараз я спочатку загляну в мобільну лабораторію. Так. І трохи мені можете підказати, будь ласка, по звуку. То я налаштовував. З гри, здається, не дуже мене сильно перекриває, на фоні музика є. Невеличка. Повинно все добре бути. Так. Мобільна лабораторія. Що відбулося? Потім проходження ви все одно побачите. Оця мобільна лабораторія, це виходить така імба, що це просто, я не знаю. Я тепер розумію, чому саме там обмеження є в тому, що скільки вона може приймати наукових доповідей до себе, ось тут, де дані написано. Вона мені нафармила майже 5000 науки, при тому, що я використав на тому етері майже всю науку. Майже 5000 науки, це божевілля просто. Ну добре, скільки наразі тут знаходиться? Ага, я все відправив, нічого більше немає. Добре. Тоді можна буде прибути з Дюни і навідатись сюди, знову віддати все, що є. Так, мандрівник, ось ти де. А який з них? А, ти на орбіті, ага, ти на самій Дюні. Звук добре, тоді добре. Так, що ми будемо робити? Дивіться, зараз я на Дюні. Я хочу подивитися, що у мене з приладів. А з приладів у мене одна тільки сонячна панель і більше нічого немає. Ага. Це виходить, я на орбіті забув все обладнане. Ну нічого страшного. Значить, тоді на Айку встановлю все це обладнання, нічого тоді не відбудеться. Скільки в мене, до речі, вже наукових доповідей? Ану, скажи мені. 17 наукових доповідей. 64 науки, 20, 45, 48, 80, 32, капець, тут 90, 40, 100, 200, 64, 160, капець, тут теж науки вже, напевно, під 1000. 240, так, під 1000 науки точно. Я хотів перезарядити оці апарати, зараз я науковцем вилізу. Боб Керман. Джеб. Боб Керман. Ану вийти. Залишити крісло. Виходь. Виходь потихеньку. Зараз будемо стикуватися на орбіті. Потихеньку. Наукові прилади зараз перезапущу. Чи він тут не зможе відірватися, занадто сильна гравітація? Ось так. Зрозумів. Добре. Ну тоді на Айку все тоді буду робити. Тоді все буду робити на Айк. Виключаю поки РСУ. Поїхали сюди. Берись. Все, на орбіту тоді. Стикуюсь з кораблем і на Айк. В сенсі, під час руху ти не можеш. О, все, сів. Закриваємо все, що тут є. Угу. А для тих, хто вперше бачить цей кораблик космічний, я його сам робив. Він на кріслах, зовнішньому кріслі. Дуже файно себе відрекомендував. Дуже файно себе відрекомендував. Як і по вазі, як і по дельтаві, по всьому. І перепакувати, я бачу, парашуту я не можу. Ну, тоді все на Айку зроблю тоді. По завданню в мене виходить, треба пролетіти тепер біля Айк.
і приземлитися на Айк, і відправлятися додому. Так. Айк у нас тут. Повинно вистачити. Повинно вистачити і пального, і всього. Прибрати сходи. Поїхали стикуватися. Де ти знаходишся? Друга частинка. Друга частинка у мене знаходиться тут. Скільки у мене наразі 1200 дельтаві. Вистачить. Пів оберта нехай тоді робить. Ну, пришвидшись. Щоб я на орбіті міг зістикуватися з тобою. Треба було б десь би залишити антенну на стойчі. Хоча б на супутнику. Але я розумію, що це витрати пального, тому напевно поки я цього робити не буду. Так, вистачить. Встановити ціль. Ну, бувай, Дюна, якось ще зустрінемось. Зараз тільки повернусь, як мені треба. Отак. Все. Та, він легенький капець. Я навіть не відчуваю, як він від поверхні дуже швидко відривається. Давай, напевно, газульку зараз на максимум. Нам треба вийти на 100 кілометрів. Ой-ой-ой, давай, напевно, я буду виходити ось таким чином. Я зовсім забув. Трохи зекономлю. Добрий вечір. Приколіст. Нікнейм цікавий. Ну все, тоді на 45 градусів буду потихеньку підійматися. Нахил сильніше робити не хочу, з атмосфери треба вийти. Ще... Серйозно, в мене не вистачить Дельта V? На 100 кілометрів, щоб піднятися, в мене не вистачить Дельта V? А ну давай, RCS. Та, це проблеми, слухайте. А 1000 ж було. А може не треба було підгазовувати, а потихеньку одразу на пологу. Я не вийду на 100 кілометрів. 60 орбіту вийду. Я вже бачу, в мене не вистачить на 100 кілометрову орбіту. І що тоді, підкориговувати другим корабликом нижчу орбіту? Давай ще раз спробую. Давай ще раз спробую. Я ж забув, на якому тут я зупинявся. А скільки тут? Хотів давно вже запитати, але не вистачить подивитися, що буде. Та не вистачить, звичайно ж. Та, я... бачиш... Я якось розраховував, що він вилетить. А то йому... 60 кілометрів, якщо орбіту робити, вистачить. Ну, тобто там трохи пологу робиш, якби до 12 кілометрів підіймаєшся і пологу робиш. А ось на 100 кілометрів він не вийде. Навіть якщо вертикально підійматися. Ні, ну можна спробувати вертикально піднятися шалено вверх, дати йому поштовх, щоб він крізь атмосферу попідіймався і там вже відкоригувати. По типу ризикнути. Але я не знаю, вдасться чи ні. Я не бачу, оце здається.
Не вистачить навіть на 60 кілометрів? Давай я зараз спробую хоч на якусь вийти, на що вистачить. Так, ще раз. Якщо не вистачить, треба зараз буде тоді щось вигадати. Давай спробую ризиковано пролетіти через атмосферу. Так, ось 20 кілометрів. Поки більше не газую. Трясся, я навіть не почекав. Ну добре, тоді прийдеться кружляти. Драбину забув закрити. Так, є. Зараз дещо хочу спробувати. Скільки там написано? 15 кілометрів. А ну, підіймайся. Підіймайся, ще підіймайся. Ще й двигуни включай. RCS-кою. Нахил, давай тепер зробимо на 45 градусів. Хочу спробувати супротив атмосфери хоча б подолати. Тому що в вакуумі повинно бути легше. Давай, набирай. Давай, 20 кілометрів треба набирати, там до легше буде. Апаратику. Я в тебе вірю. Я хочу в той бік. Підіймаюся чи ні? То є бік, підіймаюся. Так, ну що, прилади показують 21 кілометр. Давай спробуй зараз вийти з верхніх шарів атмосфери. Олександр звати, автора каналу. Ну, 20, будь ласка, 20. Це 20 кілометрів. Ще. — 26 кілометрів, напевно, все ж таки і насправді. Не вийде піднятися звідси. Я впаду. — 1400 треба навити на суборбітанію плюс 460, щоб ту орбіту зробити. Шкода. Шкода, звісно. Доньку так звати.
Ох. А скільки там? Що, може відправити тоді? У мене скільки? 1200 виходить. Тобто я дуже багато використав пального, більше, чим півбаку, щоб гальмувати. А може я просто на орбіті не заправився тоді? А ну зачекай, у мене десь повинно бути збереження, я пам'ятаю. Орбіта, мінус, стабільна орбіта. Так, а ну це здається. Так, це здається. Я міг не заправити його. Та ні, всі паливні баки повні. Ну, майже. Крім деяких, звісно, там зовсім трохи немає. Але в цілому... По одиниці, по дві немає. Не більше. Так, добре, давай тоді зробимо наступним чином. Давай тоді зробимо наступним чином. Зараз я ще спробую доповнити. Відторможувався сильно. Та ні, зачекайте, відторможувався сильно, я розумію. Але ж це якби... Тут різні види палива. Добре, зараз розберусь, спробуємо. Зараз спробую розібратися. Може, треба спробувати не гальмувати саме не двигунами, а парашутами. Більше спробувати. Тому що якщо я парашутами більше загальмую, так буде набагато краще. Там зовсім мало, там краплі. Краплі, котрі я не долив пального, там, я не знаю, навряд чи вони вирішать. Так, ну добре, давай ще раз тоді. Розстиковка. Зачекай, на який я буду бік падати. На світлий бік я буду падати, все добре. Розстиковка. Переключаємось на цей шматочок. Далі трохи вперед. Знову ця інверсія. Раз. Це відлетів. Як я там його... Той привод. Ось так, здається. Зачепив, ні? Ось він. Керувати звідси. О, тепер все приводи нормально працюють. Так. Парашути є. Важить він небагато. Давай тоді спробуємо. Ще раз. 2000 дельтаві в нього. 2000 дельтаві. Якщо ти кажеш 1400 йому треба взлетіти, то мені треба мінімально використати що? Виходить скільки? 200 дельтаві?
Тобто, виходить, де атмосфера є і тяжіння, я на цьому маленькому кораблику не зможу нічого зробити. Добре, давай я зараз спробую. Все одно це якби тестовий. Треба було виявити недоліка, щоб зрозуміти, що допрацьовувати. Можна буде в майбутньому якби просто додатковий бак. Слухай, я ж можу зараз Якщо в мене зараз не вийде, я можу зараз приєднатися до баку, котрий на станції, і полетіти з баком. В чому проблема, якби? Загальмувати і вистачить мені на все. Тобто мені якраз 2000 дельтаві на все вистачить. Зараз будемо, якби, випробувати. Так, давай спочатку спробую зайти в атмосферу через RCS. Не буду пальне використовувати, скільки там зниження пішло. Та, 100 кілометрів дуже далеко. Хто б міг подумати, висота 100 кілометрів дуже високо. А скільки у мене монопалу? РСЛ вистачить? А в мене монопалу не так вже і багато. 160. Добре, до 50 десь зілью. РСО. А потім вже буду пальне використовувати. Виходить, на тій літаючій станції можна перекомбінувати як завгодно. Питання лише як зробити так, щоб можна було і сісти, загальмувати, і взлетіти з пальним. Все, залишаю 50 монопалу на всяк випадок. Відключаю. Тепер двигуном давай гальмувати. Включаю двигунчик. Ух ти, тихо. Другий двигун. Поїхало. Ну, 14 кілометрів вистачить, буду потім гальмувати атмосферою і парашутами. Все, приземляємось. Якщо все ж таки не вистачить, ну, тоді з баком полечу. Від'єднаю бак від станції і з баком тоді на дюну. Так, треба переключитися. Якщо зараз я зможу все це зробити, тоді якби в майбутньому можна деякі додаткові структури додати на ось такі випадки. Навіть з тим же самим двигуном, трохи сильнішим. Або ще з чимось. Якщо по типу гравітація більше, просто береш інший блок, додаєш сюди та і все, і спускаєшся. Повинно зараз гальмувати, якщо вір. Так, вже гальмує. 13 кілометрів, потихеньку знижується. Як тільки нижче зайду в атмосферу, буде ще швидше знижуватися швидкість. Все, пальне тоді не використовую. Впаду тут на те ж саме місце. Ну, здається, на те ж саме. — 6 кілометрів. Все, 100% впаду. Питання тільки де? Зараз подивлюсь. Тоді був біом низини. Так. Десь тут впаду. Може навіть трохи швидше.
Щось мені здається, швидкість занадто висока. І я зараз просто розіб'юсь. Добре, я відкрию. І 2 парашути. Хоч якийсь там може спрацює. Хоча ні. Почала знижуватися швидкість. 500 метрів. Привіт. Привіт, Макс. Ну, напевно, не можу точно сказати. Так чи не так, Макс? Так, гальмівний парашут відкрився. Швидкість падає. Так можна було тоді мені, якби не використовувати пальне. Ну, це моя друга посадка на дюну, ну звісно. Хто знав. Я все одно тримаю на всяк випадок, щоб загальмувало воно. Так, ще парашути розкрились. 200. Другі парашути розкрилися. 1 кілометр. Та, можна було все парашутами зробити. Навіть ні краплі пального не використовувати. Зараз тільки трохи знижу швидкість до 10 метрів на секунду. Ну, з м'якою посадкою. 2000 дельтаві. Просто неправильно приземлився тоді. Просто неправильно тоді приземлився, все зрозуміло. Так. Ну, буду знати. Хоча там трохи РСУ, якби гальмування було через РСУ. Бак. І він тепер трохи легше повинен буде. Що це за біом? Ну. Середземне море. Але в цей раз я впав в біом, в котрому вже був. Цей раз я впав в біом, в котрому був, а низини це ось тут. Низини трохи нижче. А ну зараз я спробую приводами все це діло вимірювати. Ні, атмосферний тиск я не вимірював у цьому біомі. Давай. Виміряти тиск, перезаписати. Чи я все ж таки не був в цьому біомі? А ну зачекай. Можна ж подивитися в якому. Ага, в той раз я був тут. А який це біом, я тоді не написав. Дюна перший спуск. 6 років тому написано по ігровому часу. Який біом? Не зрозуміло. Добре. Зібрати всі дані. Виміряти температуру. Гравітацію. Зараз спробую всі прилади поактивувати. Ага. Так, провести аналіз. 200 науки. Є. Так, зарахувало. Ха, дуже дивно. Ну добре. Він ковзає апарат, ну нічого страшного. Зараз я висуну драбинку і швиденько візьму зразок ґрунту. Так, ти ж в мене вчений виходить, та? Ти ж Боб. Так, ти Боб. Залишити крісло.
Що, бери зразок ґрунту. 240. Встановити прапор. Давай. Так. Другий спуск. Біом Середзем'я. Середзем'я. Так. Є. А ну й сюди. Угу. Зараз спробую зберегти все, що є. Та не переглянути, зберегти мені треба. Так, все, забрав. Є. Може низини трохи нижче, і він скотиться потихеньку. Скільки це треба чекати, щоб він скотився? Середземне море. Написано. Біом. Ну, якщо йти це дуже довго, ровера в мене немає, я не поїду. Ой, та бог з ним, добре. Повертаємось тоді на орбіту. Так, пів оберта десь мені треба. Давай, напевно, одразу я зроблю на всяк випадок збереження. Дюна. Дюна. Зліт. На станцію. Зліт на станцію. Все, зберегти. Тепер поїхали пів оберта. Так, треба встановити, що це ціль. І потихеньку не поспішаючи. Ну, це треба якби на досвіді. Кожна планета унікальна, з атмосферою, без атмосфери. Тобто якогось унікального або універсального апарату майже не зробити. Все, що тільки можна, це, напевно, якось на орбіті складати. Так. З допомогою шлюзів. Все, запускаємо двигуни, виходимо. Поїхали. Ну, зрозуміло. Одна помилка. Невірно приземлився, використав трохи більше, чим треба. А питання, а в який бік мені, в лівий чи правий? Я якось... Сюди, напевно. Так, все добре. За рухом? Так, за рухом. Так, мета. Десь ось так треба виходити. Ну, тепер я на 100 кілометрів зможу вийти, я вже бачу. Добре, давай поки виключу двигун. Трохи вийде. 1100 дельтаві. Супер. Та. Ну, це треба декілька разів. Другий спуск був. Тепер можна на 100% вже розуміти. Та мені треба не поверхня, мені треба мета, щоб я орієнтувався. Гра. Все, поїхали потихеньку підгазовувати. 100 кілометрів орбіту треба зробити. І тоді стикуватися. Точно в той бік? Так, в той бік, все добре. Все точно в той бік їду. Давай, напевно, ось таким чином.
Так, добре, треба зупинити двигун і подивитися ось таким чином, що там виходить. Ага, я тут. Тобто мені зараз треба газувати сильно-сильно. Газую. Підгазував. Ще треба газувати. Скільки ми там? 97 кілометрів. 100 треба робити. Так, 100 кілометрів, все. 100 ж там кілометрів. Скільки я робив? 195, все зрозуміло. Тепер виходимо на 100 кілометрів. Ну і далі потихеньку відкориговуємо орбіту. Так, сюди. Десь, напевно, сюди. Прискорити час. Да, він швидше рухається, швидше рухається. Ну, нічого страшного. «100 кілометрів. Давай проти руху. — 64, давай за метою. Дуже агресивно. Дуже агресивно я роблю. О, добре. Я вже почав. Що там по орбіті? Вона хоч в мене є? Так, орбіта в мене є, але не така, як хотілося би. Проти руху. Не вийде, напевно, десь ось тут треба буде зараз за метою йти, і я тоді підрівняюся. Так, коли без атмосфери набагато легше якось все це робити. Так, стій. Тепер проти руху. Це є. 6 кілометрів. Агресивно, звісно. Але що поробиш? 6 хвилин треба почекати. Ще.
Так, отак піде, тепер до мети. І поїхали. Ще 4 кілометри зближення. Давай, 3 кілометри, 2 кілометри. Ага. Тепер за гальмуванням. Константин. Дякую тобі. За 5 подарункових. Ще. Що там цікаво, Максю пощастило? Роман, привіт. Максю не пощастило. Ні, недавно. Хоча вже година пройшла, нічого собі. Година. Вже годину йде. Тут, напевно, давай. Ось так буду підкориговувати. Серйозно, пальне закінчилось? Щось я так сильно агресивно. Сподіваюсь, вистачить монопалива. Зараз буду ще раз, напевно. Занадто агресивно. Скільки монопалива залишилось? 30. Ой. Капець. Спонсорів мало не було. Та-та. Згоден. Так, ну що, треба гальмувати. Та нічого, упс. Ще не упс, ще монопалово є, так що це нормально. Але може бути і упс. Не виключаю, але може. Хоча зближення, вон же написано 300 метрів. Монопалово є. Все, що треба, там просто не зробити помилку. Все, трохи чекаю. Тільки додивився факторку. Ну та, факторку там часу пішло багацько. Тому така вона і вийшла. Добре, не буду. Зараз мету під 0 зроблю і тоді візуально буду вже там працювати.
Так. Які проблеми? Проблеми те, що монопалива не так вже і багато залишилося, як хотілося би. Ось він поруч, тому треба, напевно, зараз потихеньку вистачить. Це написано 40 метрів. 40 метрів через 3 хвилини. Слухай, давай, напевно, я переключусь. Керувати звідси. Так. А де воно? А що, настільки далеко, що я її не бачу? Зрозумів? Що повинен би встановити ціль. А, ось він. Господи, він трохи вище. Встановити ціль. Повернутися. О, F4 треба було одразу включити. Так, піде. Піде. Сюди. Піде. Через 1 хвилину написано. О, я бачу, що воно трохи не так. Вбік якось. Кербова така стара гра, але прикольна. Ну, звісно. Це я з тобою погоджуюсь на 100%. Так, я зробив по центру. Прямісінько на нього йду. Так. Так. Тут готове. Тут готове. Ну, якщо дивитися по приводам. То повинен потихеньку через деякий час пристикуватися, але не розумію, чому воно мені перетин не відмічає. Так, тут все добре, тут все добре. Пух, все готове. Капець, як я агресивно це зробив. Я навіть не чекав. Там скількись та обертів, скількись щось робити, просто агресивно. Пальне є. Ночовий поїхав. Якби не агресивно, я думаю, можна було б з запасами пального залишитись. А так виходить, в мене монопалива майже немає. А монопалива десь ще... Ага, тільки в мене. Зверху і все. І більше монопалива я не брав з собою. На жаль. Ну добре. В 100 разів краще, ніж несениця КСП-2. Ну... Може вони повернуться до праці, допрацюють її. Я КСП-2 так і не придбав. Так. Що треба зробити? Треба, коротше, перелити ось звідси пальне.
від'єднати і летіти на Айк. Там по завданню тепер треба пролетіти біля Айк і приземлитися на Айк. Ну, на Айку проблему не буде. Там гравітація маленька, можна буде все зробити. Ось питання, вистачить мені повернутися додому пального чи ні? Це вже інше питаннячко. Ну добре. Так, зараз все відредагую. Мені треба перелити пальне. Так, окислювач рідке. Де воно там, що, звідки? Теж незручно переливання пального, оце коли дуже багатько цих багетів. Я не думав, що так незручно буде, коли дуже багатько багетів. Тобто, коли один велетенський паливний бак, набагато краще. Ну що поробиш? Оце мені треба закріпити. Тому що воно всередині, я його не дістану. Так, це я прибираю. Ага. І тепер поїхали. О, ти що робиш? Я Alt хотів натиснути, а не те. Звідси. А що, я там заблокував? Зачекай. Чому не переливається? Так. Ресурси. Перепуск ресурсів. О, тепер можна. Ще раз. Не переливається. У чому справа? А якщо декілька багатів? А хтось мені може пояснити, чому так? Щось я не зрозумів. Тобто не захотіло переливати в один бак, а якщо декілька багетів все запрацювало. Дуже дивно. Перш таке бачу. В ідеалі повернення на Кербін 1200-1300 Дельта V. Подивимось, скільки залишиться. Ще треба двигуни тут повиключати. Ой, а що там? Тут окислювач тільки залишився. Ну, це була помилка, те, що вони ядерні паливні двигуни почали жерти. Пальне звідси. Я побачив вже запізно. Добре, я від'єдную цей шматок. Він важкий. Окислювача в мене і так вистачить на все. Розстиковка. Все. Мінус шматок. Готове. Тепер треба далі все попереливати. Бувають глюки, коли багато баків. Ну, бачиш, я про це не знав. Так, звідси переливайте. Або треба буде якось переробити. Ну, це не зараз. Це я якось потім. І це якби останній етер по цій грі. Далі рухаємося. Потім через деякий час ще повернусь до неї. Так, якось довго переливається. Дуже довго переливається. А якщо пришвидшити час, воно пришвидше все це діло? О! Ну, бачиш, Артур написав, що глюк, коли не хоче переливати. Коли багато баків.
Як останній? Ну, останній, потім після Mountain Blade 2 буде проходження, щоб докупи скласти все. А потім я від нього відпочиваю, тому що в мене за такий короткий час вже 200 там годин, я не пам'ятаю, 210 чи 220 годин. Ні, я хочу... Як я хочу зробити? Зараз я хочу на етері доробити все, що стосується вивчення нових технологій. І хочу потім, коли проходження після Mountain Blade почнеться в серіях проходження, тоді хочу повернутися наново через деякий час, коли там знову дуже сильно захочеться пограти, або буде вільний час. Хочу видобування, без модів поки хочу без модів. Подивитися, як йде видобування і мережу налаштувати, тому що я тільки, можна сказати, відкрив. Нема в мене супутників на 100G ретрансляторів. Ось звідси 100G. Комутатор, він б'є просто файно. Ось декілька б на 100G в системі проскинуто і зв'язок був би відмінний. Ну добре. Ні, не треба підписуватись через якусь гру, тому що якби я ж не можу одну гру записувати постійно. Я розумію, що там комусь подобається одна гра більше, одна гра менше. Мені теж подобається, але вона мене трохи підвтомила. Так. Де там той Айк? Ось він, Айк. Тому, кому мені кажуть, я підписався заради ось цієї забавки. Це добре, звісно, але я розумію, що як тільки інша забавка почнеться, людина, скоріш за все, зробить відписку. А потім, коли я повернусь знову до тієї забавки, вона, напевно, вже якби не буде підписуватись і не побачить, скоріш за все, мене. Тому це стандартно на Ютубі. Тут нічого такого страшного. Просто всі думають, що якби... Якщо хтось одну гру там записує, то все спеціалізується на ній. Ну, не завжди це так працює. Якщо на одній грі постійно живе канал, то він рано чи пізно скочується. Вже було таке. Додати маневр. З модами дуже... Я з модами пробивав, Константин, з модами просто неймовірно. Я вже підготувався. Програму Scan встановив, тобто на майбутнє, коли я буду повертатися і моди мені захочеться, то я обов'язково, напевно, буду ставити. Там і візуальні моди є, і там капець скільки тих модів є. Навіть я бачив мод, котрий додає ще одну сонячну систему. Тобто оце сонячна система Кербін. Де ти там? Хтось мені скидував. Сонячна система Кербін, а то ще одна сонячна система. Далі чорні діри, там, коротше, там стільки тих багато модів, задовбешся на форумі передивлятися. І якщо один раз зайти, вже не вийдеш. І коригувальники, і планувальники, і одразу, якщо ти там через атмосферу будеш гальмувати, тобі одразу буде показувати майбутній шлях твій. Дуже багатько всього. Скільки в мене нахилу? Я щось не бачу. А, в мене ще нахил треба вирівняти. 16, капець. Добре, зараз східний вузол вирівняю.
Знаєш, що мене, Роман, втомило найбільше? Я зробив ровер, я потім його покажу. На Муні. І думаю такий, о, я зробив ровер, зараз як проїдусь, просканую там біоми всі. Через 2 години такий думаю, треба, напевно, було щось інше зробити. Треба, напевно, було щось набагато інше зробити. Тому що якось, ну, дуже довго все це. По біомам на Муні. І я відмовився від цього всього. Сонце одне, так зветься наша зірка. Ну, зоряна система, то ти правильно кажеш. Але якось, я думаю, це не дуже важливо. Не вистачає відео по гайдам по КСП українською. Ну, для того, щоб гайди по КСП хтось робив, це треба, ну, дуже багатько награти в гру. Тому що, коли я починав, в мене там 0 годин було. І те, що мені якби розповідали на етерах, мені приходилось доповнювати на форумах в Стімі і Вікі. Я думаю, що це треба, щоб саме людина, котра постійно грає в КСП. А це треба, не знаю, такий автор. А якщо він постійно буде КСП записувати, витрачати туди дуже багатько часу, а на нього витрачається на цю гру дуже багатько часу, а потім, коли він побачить, що там, ну, переглядів 1000, а він використав на той гайд там 50 годин на підготовку, навряд чи він буде далі записувати. Я впевнений на 100%. Тому що дуже сильно дезморали, коли ти там витрачаєш дуже багатько часу, типу, знаєш, як зробити, а результату немає, тому що розумієш, що якби аудиторія не так вже і багато саме в цьому напрямку. І тоді автори розчаровуються і кажуть, ні, не буду робити. Так. Поїхав 12 хвилин до маневру. Та я зрозумів, що зірка сонце, тому і система так називається. Та ну хто ж знав, Роман, що ровер там не допоможе. Я на колесах проїхав більше там 2 годин. І мене це втомило, чесно кажучи. Я такий подумав, за 2 години я тільки 3 біоми зустрів. І не так вже далеко просунувся, думаю, та... Ці системи зоряні, але назва є. Та, я зрозумів. Я запам'ятаю. Ну, Сергій, я тобі, як всі називають сонце, тому що, ну, сонце. Ну, всюди сонце, та? А там вже система там Альфа Центавра або ще якась система. Загалом так, більшість людей роблять. Електрохарчування.
Це по типу, коли електроенергію виключають. Так, якщо для документів, то я згоден, то краще зоряна система там така або така. Та, ну я ж ти кажу, там якщо цей, то весь канал по КСП йде. Тобто спеціалізується лише на ньому. У мене якби не тільки на цій грі, набагато мені забавок подобається. Проблема українського Ютубу зараз в тому, що аудиторії саме на якісь забавки або якісь ігри дуже мала. Дуже мала. Дуже-придуже мала. Тобто якісь такі серйозні там стратегії, або, я не знаю, ну, загалом стратегії, виживачі, аудиторії дуже мало. Дивляться або якісь шоу, або якісь дитячі ігри, там дуже багатько ігр на дитячих ігр, або шоу, все. Тобто, ну, може потім, через деякий час, коли стане більше аудиторії, тоді й будуть з'являтися контенти. А наразі, я думаю, так воно і буде. Так. Айк. Ну давай, гравітацію свою. Потужну. О. О. Де він там? А, ні, він мене просто викидує. Та ні, мені не треба викидувати. Ай-яй-яй. Куди ти мене викидаєш? Ти мене з системи повністю викидаєш, чи що? Чебурнет закриється, тоді будемо дивитися. Ну, подивимось. Я думаю, навряд чи це якось дуже сильно зіграє, але може. Може. Рігіль не система, а система Рігіль. Приклад не дуже. Це ви за назви систем. Я не розумію, чому він мене не підхоплює, Айк. Чому справа? Чому він мене викидує з системи Дюна? Чому ж ти викидуєш системи Дюна мене? Скажи мені. Незрозуміло. А якщо декілька кол зробити? Добре, давай тоді звідси спробую перехопити. Я вперше бачу, щоб Айк не підхоплював. Ну ось. Айк. Фокус. Хлопче, що з тобою не так? Ти ж повинен мене дуже легко підхопити.
Чи з-за того, що я важкий, чи що? Я в той раз так само робив, і він мене дуже швидко підхопив, цей Айк. Нахил орбіти 0,4. 0,4, такий як у Айка. Може під 0 вивести нахил орбіти. 0,4, так. Все добре. Повинен підхопити. А ну давай спробую через інструмент маневру, що він мені скаже. А він мені теж саме вказує. Що і я робив. Ось. А в чому тоді прикол? Чому мені другу не показує? Перший шлях вказує, а другий чому не вказує? Може десь щось на влаштуваннях? А ну. Грузи собі голову. Ой. Сергій, я вважаю так, це якщо граєш в No Man's Sky, в мене є така забавка, я в неї граю. Там, до речі, оновлення вийшло, я все ніяк не зайду, не подивлюсь, що там за оновлення велетенське. І там тих зоряних систем, і там треба саме зоряні системи називати. А якщо тут вона одна і друга як мод, то я думаю нічого страшного. Чи ще на роботі робити? Ні, мені здається, зараз я збереження зробив, я виключу Дюна вихід до Айко. Вийти в головне меню. Я в налаштуваннях попереднє прокладання маршруту виключу. Щось мені здається таке, тому що я в налаштуваннях тут щось кляцав. Показати назви апаратів, показати робочий космодром, показати час Кербі, надати датчик типу подвійне клацання режиму обертання автопорога, зберігання керування з кабіни, масштабний елемент інтерфейсу, тремтіння, розширене регулювання деталей, предстартова тяга. Не зважає, пройди перший шлях, потім другий сформує. Ні, та я розумію, просто мені цікаво, чому воно другий шлях не показує, другий, третій. Це ж воно може якби дезорієнтувати, коли я буду з системи Дюна виходити. З тяжіння Дюна виходити. В тяжіння сонця. І це мене може дезорієнтувати. Так, де я його? Показати індикатор. Ох, ви там між собою суперечку завели. Карта. Прозоре. Вихід в космос. Вихід в космос, Керба одягне за зиму.
Біля кінця сходів це не те. Запитувати про підтвердження в головному меню, показувати попередження, відображення підтвердження віддалення. Це симуляція фонового мережі. Не показувати версію гри, показувати. Щось я не розумію. Компенсація паразитного зміщення. А що я міг тут, здається, все-таки було? Ну добре, давай тоді перший шлях зроблю, там вже буду гальмувати і тоді вже буду розбиратися, що воно як. Так, де ти там, мандрівник? Ось. Може тут деякі якісь налаштування ще є? А ну, ось тут. Динамічна. Подвійний клац, нарушення регулювання деталей. Не зрозуміло. Добре, виходимо. Expect nothing less, your check is I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second, this life is a lesson. He got a new engine from pain, it's a blessing, new focus, no guessing, just bold an obsession, all in his possession, you got their attention. Де там оберти? Just kill no discretion, your mind is a weapon, 11-11, it's time for progression, О, почало відображати. Я щось не розумію. А чому до цього не відображало? Фокус. А я просто в нього вмажусь. Якщо при такому маневрі. Так, зачекай. О! Так краще. 100 кілометрів. І що, і як це? Давай 80 кілометрів десь зроблю, 10 секунд маневр. Добре, нехай стільки запускає двигун. Ти пропустив в налаштуваннях, там в другій кладці. Та, Максим, а чого тоді зараз відображає? Кількість орбіт в тебе стоїть 2. А, оце воно. Все зрозумів. Зараз я тоді доналаштую. А скільки оптимально треба ставити? Ну давай. Ще. О, все. Піде. Поїхали тоді гальмувати. Ну тут я вже сам зможу загальмувати. Прискорити. Так, гальмуй.
Це замовчимо, здається, стоїть 3, але ставлю 4-5. Зараз треба буде піти виправити. То я в нашому влаштуванні. Я пам'ятаю, я щось там в налаштуваннях змінював. В мене була проблема, що коли я включав світло, або на планеті, або ще десь, у мене дуже сильно чомусь відеокарта почала працювати. Я пішов вирішувати проблему і там тицяв все підряд. Чому навантаження саме було, коли світло включав? А чекай, я що там не виключив двигуни? Чому звідси? Ох, ти ж. А ні. Вимкнути все, вимкнено. Все добре. Піде. 77-77. Доброго вечора, добро. Не газуй снікерси. Та якщо не гальмувати, то можна і вилетіти. Так. Зараз я тоді швиденько зберегти. Орбіта. Айк. Це останнє те, що мені треба зараз зробити. По завданню, якщо вірно пам'ятаю. Пролетіти біля Айк зроблено. Приземлитися на поверхню Айк. Так, і потім вже повертатися додому і зарахуються ці два завдання, вони там 1 мільйон, тобто разом 2 мільйони мені повинні будуть грошей принести. Так, ну вийти в головне меню. Зараз там. Все, побачу. Межа прогнозу траєкторії. 2 в мене. Ти писав 4-5. Ну давай я поставлю 4. Нехай буде. Так, якраз ось графіка, ось тут я і налаштовував. Тому що в мене світло навантажувало відеокарту дуже сильно. Я тут щось зменшував. Налаштував. І все добре почало працювати. Так, тепер поїхали далі. Зі світлом є проблеми? Ну та, ну я ж таки думаю, у мене якби відеокарта 4070. І я коли почув, що вона включилася на повну потужність в моєму комп'ютері, я такий, що? На повну потужність? Навіть не на 30%, не на 20% при такій грі, а на повну потужність. Я таки в грі виключаю світло і все добре працює. І в мене очі по 5 копійок. Нічого собі. І ото я сидів там, налаштовував. Так, де він? Ось. Ну що, тепер треба перелити пальне і на Айк. А далі вже, якщо залишиться ось тут... А, рідке паливо, звісно, залишиться. Не залишиться там ніякого рідкого палива. У мене теж таке було. Та я вже зрозумів, що я їй байдуже на ресурси, вона жере все. Просто в мене дуже сильне було здивування, що 32 ГБ оперативи і якби відеокарта 4070 і воно так пух! Просто поклало її. Це було несподівано. Так, що питання? Прийдеться ще один паливний бак
від'єднувати. Залишилось дуже багато окислювача, котрий мені зовсім не потрібен. Зовсім не потрібен цей окислювач. Ну, а що поробиш? І монопаливо так теж нема. Так, я хочу передивитися монопаливо ще. А це де? А, це в посадковому модулі. Тобто з посадкового модуля я можу монопаливо перелити. Це зрозуміло. Добре. Це ми зараз і зробимо. Два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давай спробуй стільки. А в тебе що, не налаштований зв'язок? В мене бувало таке, що якби і батарейка сідала, і антена теж була складена, і я зберігся, і капець було. Як успіхи? Привіт, Николай. Ну як, якщо відмотаєш трохи назад, то були тільки що на дюні. Приземлилися, потім взлетіли, потім я агресивно зістикувався, використав дуже багатько пального. Зараз треба по завданню приземлитися на Айк. Ну, а потім знову зістикуватися і тоді летіти, якщо вистачить вже дельтаві, до Кербіна. Питання, вистачить чи ні, не знаю поки. Це ж до цього, дивіться, до цього ця ракета полетіла на Муну. На Муні я робив приземлення, розумію, що це якби не на етері, це якби я на відео записував. Приземлилася на Муну, з Кербіна полетіла. Там я робив дослідження, з ровером вона полетіла, ровер висадила. Далі з Муни полетіла на Мінмус по завданню. Вийшла на Мінмус, приземлилася на Мінмус, саме оця капсула ракета. І зараз від Мінмуса, виходить, я полетів, це на відео теж було, до Дюни, потім вийшов на орбіту Дюни, приземлився на Дюну, взлетів, і це 4-та посадка саме з цією ракетою. І оцими всіми паливними баками. Тобто, виходить, якщо б я цілеспрямовано полетів би до Дюни, мені б, напевно, там вистачило б на все. Так виходить, подорож вийшла така. Тому, я думаю, напевно, не вистачить на повернення додому. Хоча... Зараз подивимось. Чо, я з Nike все ж таки сяду. Я на Nike все ж таки сяду. Взлечу. Повинно буде вистачити до пального. Пристикуюся. А якщо не вистачить якби додому, то з Кербіна запущу таку ж саму ракету. Один в один. З купою пального. І якщо навіть пальне залишиться, то я його залишу на орбіті Айка. Нехай воно там буде. Надлишки пального того. І потім, якщо буде якась сюди місія, я його використаю. Човнок за карбонавтами відправляти? Та ні, повинно всього вистачити. Сподіваюсь, принаймні вистачало. На Муні, коли повністю якби все є. Оце ж верхня частина, вона відстиковується і летить на приземлення. Тобто вистачає Дельта V, щоб все зробити.
Та, з багетами, звісно, я тут. А ось я бачу. Та, я заправник без прибамбасів буду запускати. Він на те й розрахований. Якби. Так я і планував ракету. Якщо будуть якісь проблеми, то буде просто заправник вилітати. З пальним. І все. Так що все вірно ти подумав. Космічні пірати каністри з орбіти не поцуплять? Не поцуплять. Там та каністра зі швидкістю такою рухається, що космічним піратам ще знадобиться її спіймати. Ну що, виходить все. Зараз ще перевірю, щоб повні баки були. На 100%. І спускаємось на ек. Перехідник для паливних баків. А, тут навіть таке в мене є, нічого собі. А це де? А, це зверху теж заправляється. Я забув про нього. Давай. Я його ніколи не заправляв майже. Тарас, вітаю. Дякую за спонсорку. Все. Ну що, ось цю частину, тут якби окислювач, він мені не потрібен, я її від'єдную. Розстиковка. Все. Тобто, від'єдналися усі частинки. Максимально він легкий став. Це збереження. Спускаємось. Одразу запустити ракету. Навіть якщо я її зараз запущу, все одно це буде 2 роки. Мінімально. Ну, можна 1 рік, якщо дуже там, якби, агресивно вилітати. Так. Якщо роби, все одно 2 роки буде. Тут 2000 дельтаві у верхній частині, Максим. Так що повинно на все вистачити. З 2000 дельтаві і... Де там? Так, коротше. Зараз напишу. Орбіта Айк. Приземлення. Виліт є. Але як ти виходив на орбіту з Дюни? Точно не вистачить? Ну, буде час, Максим, якби відмотай етер і побачиш, як я виходив на орбіту. Як я сідав, як я виходив на орбіту Дюни. 2000 дельтаві, і там виходить, якби орбіта 100 кілометрів була, не така вже і низька. Не 60, не 70, не 80, 100 кілометрів. І я дуже агресивно вийшов з Дюни. І мені вистачило. Баки порожні були. На РСС, та, РСУ долетів і зістикувався. Десь так все відбулося. Але вистачило. Так. Розстиковка. Все, поїхало на приземлення. А скільки я тут вивів його, я вже забув. 77 кілометрів. 77 кілометрів. Добре. Верхня частина.
Тут ще проблема з цим RCS. Треба буде потім доробити коли-небудь. Так. Знову та ж сама проблема. Добре. Я забув забрати. Скільки монопало? 4. Повертайся назад. Добре, збереження зроблю. РСУ забув перевити. Виліт. Максим мав на увазі, що так, як ти робив, тобі не вистачить? А, бачив. Ну, вистачило, бачите, вистачило. Я, як би там, дуже агресивно це зробив. Тому що є там, виходиш на орбіту, потім потихеньку стабілізуєш, все це діло робиш, а я просто так агресивно все це діло зробив. Може, за того, як би і вийшло. Так, сюди мені монопаливо віддай. Воно тобі там не потрібно, посадковий модуль. Ти ніколи його не використовуєш. Треба буде додаткових ще якось монопаливних баків сюди. І сюди давай. Щось я не розумію. А, воно розподіляє по... Добре, нехай. Ну, зараз побачимо, вистачить, не вистачить. Хоча мені так і сказали, що може не вистачити тільки дельтові на Діоні. Все, перелив. Добре. Перелив. Все, ось тепер давай відстиковуюсь. Переключаюсь. 43 монопалива. Так, давай, напевно, одразу. Де я там? Де ж те? Ось те. Запхав цей клятий модуль. Так, керувати звідси. О, тепер все добре. Угу, відлітаємо. Поїхав. Я до тебе ще повернусь. Може, все-таки ракета за джеба переймається. Ну дивись, там якби вийти на орбіту, і поки відкриється вікно, вони будуть чекати. Це буде з ними добре. А те вікно, поки відкриється, там, ну, рік може пройти, більше може пройти. А я зараз все зроблю там буквально за скільки? Та за годину, напевно. Ігрового часу. Якщо не менше. Так, добре. Проти руху, що там виходить? Що виходить? Темний бік, не хочу. Давай трохи. Трохи сюди. Ось таким чином. Так. Монопаливо не хочу використовувати. Поїхали. Включаємо двигуни. Ага. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Так, є. Ця ракетка і так вже зробила неможливо подорож по 4 планетам. 2 супутникам, одній планеті, 3 супутникам і одній планеті. Тобто назва мандрівник виправдовує себе. Але це, напевно, ну, максимально те, що вона може зробити. Мені треба повністю якби вичавити з неї, щоб розуміти, на що вона спроможна. Джеб знає, я намагався.
Вікно поки відкриється, стане червоним гігантом і поглине його сонце. Ну, інструмент маневру завжди видає 2 роки, щоб чекати. Майже завжди. Мені мінімально вдавалось самостійно зробити 1 рік, щоб чекати. Але все одно. 1 рік чекати мінімально. Там ще 200 днів, якби летіти. Все, піде. Поїхав. Це Nike теж друге приземлення. Давай, напевно, одразу розкрию. Сподіваюся, я приземлюсь в новенький якийсь біом. А де було перше приземлення? Хоча б розуміти. Перше приземлення. А в мене 2 тут приземлення, тобто це 3-є приземлення. Перше приземлення було тут, друге приземлення прапор стоїть тут. Тобто десь треба, напевно, падати ось в цьому місці. Де він зараз летить? Якраз трохи буде далі. Може якраз впаду в новий біом. Про Dead Space подумав. Знайома назва забавка. Так, а чому в мене стоїть орбіта? Мені треба поверхня. Точно сюди? О, сюди, все. Ось тут я ще не приземлявся. Так, тихо, тихо. 14 кілометрів до поверхні. Давай. Знизимо швидкість. До 150. Все, піде. На 5 кілометрах потім від поверхні ще буду гальмувати. Так. 50. Це піде. Давай, вже приземляйся. Стабілізація. Зменшення швидкості. Піде. Дивіться, який схил, і воно нормально тримається. Саме так я проєктував цю невеличку ракетку, щоб якщо буде якийсь клятий схил, щоб я не впав, диви. Просто. Схил такий, що якби трохи більша була ракета, вона б просто перевернулась би. Так. А який це біом? А який це біом? Ковзається. Де я приземлився? Який біом? Біом Середзем'я. Я, здається, тут був. На Айків Середзем'я. Треба було, напевно, біоми підписувати. Виміряти гравітацію можна.
Температурі дані теж можна. Тиск. Можна. А, ну, збереження. Чи не був? Зараз дещо зробимо. Збереження. Айк посадка. Воно поїхало в космічний центр. Зараз подивлюсь, може там завдання є. Встановити прапори. Я встановлю прапори, просто грошей. З повітря наберу. Вивести апарат-ретранслятор, скоригувати. Хтось потребує на орбіті Айк порятунку. Не буду цього робити, у мене пального мало. Ретранслятор. Мінмус. Мона. Нема. А якщо поролити? Чомусь. А, ну на Айк, якщо поролити. Супутник орбіти. Ні. Вивести супутник на орбіту. Ні. Коротше, не дає. Так, активні завдання у мене наразі такі. 1 мільйон 420. І мені треба відвідати Дюна, поверхня, Айк, Мінмус. Це я вже все зробив. І ось пролетіти біля Айк, Муни, Дюна. Це теж я все зробив. А що, я не встановив прапор на планеті Мінмус, чи що? А як я так міг? Я ж на Мінмус висаджувався. Добре. Добре. Що там, до речі, ровер? Як? На темному боці? Угу. Зараз на носі мандрівник завітає. Дещо хочу подивитися. Продав ідею запхати 3 кріси вантажний відсік десь те саме, що злітати з Марса, прикрившись мішком чи чимось там. Я тобі скажу, що дуже легкий апарат виходить. Дуже легкий апарат виходить, якщо саме так робити. І крім того, що він легкий, виходить так, що він дуже ефективний. Тобто там можна зекономити на 2 тоннах мінімум, якщо так робити. А, це тут він знаходиться. Я все побачу. А ну, якщо я тебе тут відкрию. Ти щось будеш тут вимірювати чи ні? Ага, не будеш ти нічого вимірювати, я забув з тебе дані зняти з Дюни. Ну добре. Добре, де ти там, Боб Керман? Давай. Пух. Деякі мінуси, звісно, є в такій системі. Що крісло як катапульта виштовхує карбонавтів, це мені дуже не подобається. Але в цілому, якщо не зважати, то те, що треба. Так. Взяти зразок ґрунту. Все ж таки я тут не був. Добре. Доповісти про ситуацію. Чого я не бачу, щоб він міг поставити цей?
Це мій старий друг куди сховав магнітометр. А я просто випробував, подивився. Буде він щось тут зробити чи не. З орбіти треба було дюни зібрати всі дані. А чому не має встановити прапор? Опустити щиток. Зняти шолом, взяти зразок ґрунту, переглянути зразок, доповісти про це, переглянути звіт. Все. А прапор встановити? Ти не будеш? Ну добре, тоді зараз. Давай тоді. Наукові приводи перезапусти. Раз ти вже виліз. Та можна? Я думаю, можна з РСУ сісти. З низької орбіти. Тут багато чого можна зробити. Відновити. Відновити. Все, відновив. А ти можеш їм спостереження? Куди падаєш? 70 науки. Я ж тобі там драбину прикріпив. Давай, тримайся. Провести дослідження. Так, я тут був, 43 науки всього. Ну добре, зроблю збереження. Все. Відпускайся. Полетіли. Сісти можна, а потім як повернутися? Та так само і повернутися. Як і сі. Зараз спробую іншого. Дуже дивно, але не зрозуміло. Сісти. Так, ось так повертатися. Ну давай тебе. Біо. Інженер. Залишити крісло. Виключає світло. Так, встановити прапор. Тобто в них ще ліміт встановлення прапорів є. Та ти що? А я цього навіть і не знав. Давай. Так, третій спуск. Середзем'я. Середзем'я ж це ж біом. Я не пам'ятаю. Здається, Середзем'я. Напевно. Не можу точно сказати. Добре, підіймайся назад. Ні, з планети Кербін. Не Земля. У них Кербін. У них Кербін. Сісти. Так. Це є. Все. Тепер залишилось повернутися тільки додому. 22 наукових експерименти. Не те, що перший раз 57 було наукових експериментів. Зараз 22. Скільки там? 160, 240. Ну, десь загальна кількість науки 2000, хоча в мене вже і так 4000 науки вистачить. Закрити дверцята. Це ж зробив. Більш нічого мені тут робити не треба. Не треба. Можливо, технології схожі. Так, Середзем'я, все. Все те, що треба.
Зараз я тоді збереження зроблю на всяк випадок. Ну, зараз подивимось, скільки пального залишиться. Я на атомні двигуни тоді все пальне віддам. Може їм там вистачить дельтаві. Може. Це, звісно, не 100%. Так, добре, повертаємось. Встановити ціль. Півоберта. Чому повинно кардинально іншими бути? Та хто його знає, ну це ж якби забавка. Які вони там повинні бути кардинально іншими чи ні, не можу точно сказати. Просто припущення. Піде. Все, полетіло. Ох, яка клята орбіта, треба, напевно, одразу повернутися. 90 градусів. Ось так. Все, поїхали. Зачекай, а скільки там... Зараз мінімальну тягу зроблю. 77, я, здається, виводив. Так, 77 кілометрів. Все, 77 кілометрів, треба запам'ятати. В той бік чи ні? Так, все в той підіймайся. Газуємо. То нащо ти мені показуєш орбіту? Мені треба мету, а не орбіту. Так, я тепер звідси буду зараз орієнтуватися. Щоб не перегазувати. Трохи нижче виходить. І напевно на 45 вище орбіта. Та ти що? Ти серйозно? І скільки там зближення? 3 кілометри перетин! Це яким чином я зараз тільки що зробив? Хтось мені може сказати? В цьому місці 3 кілометри перетин. 3 км. Скільки дельтаві? 1200. Капець. Оце вгадав, так вгадав. Несподівано. Так, добре. 9 хвилин, каже. 9 хвилин. Просто жесть. Так, проти руху треба буде одразу поставити, загальмувати. Я ж писав профі. Та просто пощастило. Просто пощастило. Ні, я розумію, якби моди були встановлені. Я ж просто на глаз подивився таки. Дивлюсь на око. Ну, здається, тут. Здається, тут. Все одно до профі ще далеко, мені здається. Так. Що, гальмуємо? 1 хвилина. Та ти що, 2 кілометри, ну 3 так і залишається, але все одно треба трохи пролетіти і потім гальмувати. Так, ще. Стій. Це дофіга. Де там до мети?
Тепер треба пролетіти і загальмувати ще. Та скільки там я не бачу. Ага, ось тут треба гальмувати. Мета в нуль треба робити зараз. Ще. Це 0,9. Поїхали. ...800 метрів через 6 хвилин. Треба почекати. Не поспішати. Все, я зараз буду зістиковуватись. Він повинен там вже... Я повинен його бачити. Он він зелененьким вже відмічається. 2,3 кілометри. Капець просто. Це не завжди в мене так виходить. Та може бути все що завгодно, Сергій, як кажуть. Всесвіт великий. Навіть на супутниках, котрі в нашій сонячній системі, теж може бути якесь життя. Там біля Сатурну тільки тих супутників. Капець скільки. Так, 1 хвилина. Я думаю, цього вистачить. Давай зараз до мети підгазую. Так, є 300 метрів. А де? Ох, агресивно як роблю. Добре, давай. Треба гальмувати. 234 метри написано через 20 секунд. Ще. Гальмую. Нуль. Так, тепер повертаюсь сюди. О, хоча 300 метрів, давай, напевно, керування звідси. Керувати звідси. Ага. Далі давай зараз переключимось. Ах, я його знову зараз не побачу. Ага, он він. Ні, далеко. 300 метрів далеко, я не бачу навіть стикувальний порт. Треба підлетіти. На РСУ тоді буду. «5 метрів» написано буде через 1 хвилину. Зближення. Пришвидшення зроблю. Десь на 50 метрах. Ще трохи давай. Так, гальмо. Це піде. Тепер з тебе. Встановити. Повернутися. Ага. Ось так і стій. Молодець. Так, ти повернись. Є. Так, де там зелененька? Знизу. Треба трохи підкоригувати. Все, поїхали.
Ні, режим стиковки він переключає повністю. Я вже намагався, Букі Джош, його включати. Він переключає, коротше, призначені кнопки на клавіатурі. Він переключає на WSD керування і трохи по-іншому там. Те, що з нещодавно його я бачив, щоб реально б допомогло, це камера для стикування. Стикувальна камера. Тобто, прям камерою можна зі стикувального порту дивитися. Ото, звісно, дуже зручне. Все. Пристикувались. Нічого собі. Я ж трохи здивований, те, що я зробив. Так, тепер треба виключити. Виключити. Ага. Тут вже пального немає, його треба відкинути. Ось тут треба призначити перепуск ресурсів. Перепуск ресурсів включений, перепуск ресурсів включений. Цей шматок. Все. Відстиковувати треба. Розстиковка. Все, мінімальна вага. Що виходить? Виходить 994 дельта V. Не знаю, вистачить, не вистачить, ну можна спробувати запланувати. В вантажному з телефона музику слухає. Як ти переключаєшся між пристроями? Буква Є і буква Х на клавіатурі. Якщо поруч знаходиться, на відстані 2 кілометрів можна переключатися між апаратами. Ні, я знав оцей. За оце я знав ось тут. Режим стикування. Я спочатку думав, що оцей хрестик, він по типу, якби, мені показує, де знаходиться стикувальний порт. А воно просто, якби, нічого не робить. І повністю керування по-іншому робить. Я спробував, мені не сподобалось. Так, добре, давай через інструмент маневру. Що ти мені скажеш? Мені вистачить повернутися додому? Ух. Інструмент маневру щось з глузду з'їхав. Скільки дельта V ти мені пропонуєш? Це я теж в налаштуваннях таке зробив. 34 тисячі дельта V. Та, дякую, звісно. Так, а ну. Зараз піду в налаштування, подивлюсь. Десь він там, здається, інструмент маневрування налаштовується. Щоб він оптимально мені вказав. Шлях до Кербіну. Так. Наче був приціл для стикування. Так то ж моди, здається. Приціл для стикування, оці всі камери, то моди. Тому що я дивився, немає якби в ванілки. Хоча, ну можна зараз подивитися. Камера. Є тут камера. Обертання, вісь, зміщення, апарат,
колеса, системи. Режим будівництва. Режим камери. Наступна камера, скидання камери, збільшити, зменшити масштаб, дивитися вгору, дивитись ліворуч, праворуч. Режим огляду миші. Все, немає тут камери, режиму стикування і нічого такого. Ні, у мене модів немає. Мавпи Кербова захоп. Про те, що я показав, то просто переключає режим стикування. Тобто режим РСУ на клавіатурі ШЕ, ОЛД, РТ. А коли натискаєш режим стикування, він переносить його на WSD і Shift-Ctrl. Оце все, що він робить. Тобто переносить якби кнопки звідти туди. Але тоді, коли ти натискаєш, він прибирає якби орієнтир один. Виходить так. Може тут? Зворотній градієнт. Так, мені треба планувальник. Показати назви апаратів. Ні. Поки сало долетить, воно повстане. Може. Тепловізор, автоповорот, масштаб інтерфейсу, тремтіння коширина, прохованої нові сфери, показати карта карбонету сліду за орбіти, доп налаштування повідомлення про зорі навігаційні звачки. Фізика. Ні, здається, це не тут, напевно, тут. Ні, там не показує приціл портів. Воно просто якби приціл і все. Я скільки намагався якби зістиковуватись, нічого такого не відбувалося. Щось я не можу побачити. Відображення траєкторії динамічна, відносна, локальна. Ні, тут нехай динамічна буде. Може все скинути, та нехай воно буде. Коротше, скинути за замову. Скинути ігрові налаштування? Давай, скидуй. Застосувати. Планувальник. Не бачу я щось. Автору приховано на прозоріння. Ну добре, я скину, він повинен буде, якщо навіть його я там намагався десь титяти, потім зайду подивлюсь. Скинь планувальники по-новому, буває глюбки в ньому. Зараз подивлюсь. Мені просто треба, щоб він мені оптимально показав, що він там прорахує з мінімальними Дельта V. Якщо мене влаштує, я тоді якби сам налаштую.
Так, мандрівник. Як включити чи де скачати українізатор? Посилання на українізатор повинно бути під етером. Подивись. Там повинно все бути. Так, тепер він скинувся, він тепер по-іншому працює. Тепер він мені каже тільки летіти на дюну. Все тепер правильно. Так. Летіти на дюну мені не треба. Мені треба гравітацією дюни скористатися і просто вилетіти з системи. І потім вже подивитися, що буде далі. Так, додати маневр. О! Скільки? 111 дельтаві піде. А менше можна зробити? — 112. Так, він мене не виштовхує. Тільки ось так виштовхує. Добре, виштовхуєш. І далі куди? Далі я потрапляю на орбіту. Ага. Добре. Угу. Тяжіння сонця, я потрапляю на орбіту. Можна, звісно, потім звідси налаштувати. Або інструментом маневру, або самостійно. Ну, нормально так дюна мене викидує. Двигуни повиключав вже, не забув. Дякую. Я перевірю все одно потім. Так, добре, давай зараз. Це ж Кербін як мета не встановлюється. А, ні, встановлюється. Це встановлюється. А чому і я тоді не міг поставити? Цікаво. Нахил 01. Нахил 01. Це дуже багатько для таких просторів. Ні, воно покаже Кербін планувальник, якщо я зараз зійду з орбіти, воно покаже 100%. А питання лише в тому, коли я виходжу з зони тяжіння дюни, ну, з системи дюни AI-ка, я потрапляю в зону тяжіння сонця, а там виходить, що трохи більше треба буде використовувати дельтаві. Я хочу зараз оці гравітацію від дюни гравітацію використати і спробувати, щоб вона мене так штовхнула, щоб я полетів аж на Кербін. Щоб максимально спробувати зекономити. Якщо це, звісно, можливо. Зараз спробую з планувальником побавитися. Тому що я вже вилітав так. Саме ось так я вилітав. Типу, я виштовхувався дюною, і потім ось тут в мене використовувалася якась певна кількість дельтаві. Зараз східний вузол тільки налаштую, щоб хоча б 0 був. Так, ні, це збільшується. Мені навпаки треба. Ще. Ні, не підкоригується зараз східний вузол, на жаль, прийдеться, напевно, на шляху все це діло робити. Але Кербін знаходиться саме в тому положенні, котре треба.
звідси можна його спробувати перехопити. Добре, нехай тут буде 0. Ага, все, звідти не йде. Все ж таки прийдеться, щоб мене спочатку викинув. З системи викинуло, а потім вже. Ну добре, давайте. Я збереження просто зроблю, та і все. Що там? Що там, та і все. Олександр, вітаю. Ну так, виходить, він зараз попереду, ти правий. Він зараз попереду. Так. Сходжу тоді з орбіти. Двигуни. Так, двигун виключив. Двигун виключив. Ой, забув цей зняти, де він там гравій. Це антена. Ось він. Зняти свідчення. Перегазував. 225 науки, дякую. Закривай. Це можна було і біля дюни скласти стрілу. Так, тепер я вилетів. Зараз. Можна трохи знизити. Ага. А що воно показує? Тобто ось тут я пришвидшуюся, а ось тут я буду зменшувати швидкість, розумів? Тобто в цьому місці я зможу тоді швидкість трохи зменшити. Збереження є другий раз, якщо зроблю. Так. Ну і все. Прощавай, Айк! Прощавай, Дюна! Я, може, ще сюди повернусь. А ви казали... І я думав, що, бачите, прийдеться вести сюди пальне. А виходить, що може і не треба. Знаєте, що зараз може бути? Зараз може бути наступне. Я зможу прилетіти до Дюни, але не зможу там загальмувати. І може не вистачити там краплини дельтавіт. Скутарі, вітаю. Все. Тепер я в зоні тяжіння сонця. Ага. Давай тоді трохи зменшу. Ну що ти мені скажеш? Що ти мені прорахуєш? А нічого ти мені не прораховуєш, тому що треба почекати, зрозуміло? Так. Східний вузол, до речі, 0 показує з Кербіном. А ну давай я спробую прискорити, додати маневр. Та-та-та-та, де мій маневр? Ось він. Занадто багато, у мене стільки немає.
У мене стільки немає. Дельта-V. Так, а якщо я звідси спробую все це діло зробити? О, є. Так, є. Один рік пише, навіть якщо без планувальника, але зближення дуже далеко. І я потрапляю в зону гравітації Кербіна. Ось тут. Ну, без планувальника зміг все налаштувати. 600 виходить. А ну, фокус мені можна на Кербін? На Кербін, де ти там той клятий Кербін? Ось. Ага. Ага. Бачу. 1 рік 92 дні. Ну давай, доналаштовувати. Угу. Та ти що? Серйозно. І скільки? 694. В мене 854 дельтавід. У мене вистачає все це діло зробити. Питання. Гальмування. Загальмую я чи ні? Можна використати атмосферу. Якщо в мене навіть не вистачить пального, я можу використати атмосферу. Ну, об поверхню Кербіна. Так, ви теж пишете атмосфера. Просто, а ну дивіться, наскільки. Ось так. І ось. А якщо спробувати зменшити Ага, якщо я зменшую швидкість, я тоді віддаляюся. Тобто це мінімальна швидкість. Добре, тоді робимо наступне. Зараз я роблю збереження. До маневру 1 рік. Маневр налаштований. Навіть без інструменту маневрів налаштував. Ну, буває таке. Так, зберегти. Маневр до Кербіна 1 рік. 1 рік. Я думаю, інструмент би у той маневрування десь мені запропонував би мінімум років 3. 300 кілометрів. Скільки там треба в атмосферу Кербіна війти? 45 кілометрів піде. Додатковий маневр поставити? Та ні, тут... Якщо я зараз додатковий маневр десь поставлю, і там додатково буде Дельта-V. Ось чому. Ось в чому. Можна, звісно, коли я буду підлітати все це діло, спробувати підкоригувати. Ні, там в перецентрі вже. Я коли на Дюні гальмував атмосферою, там стояв маневр, але він не враховував, яка швидкість буде втрачатися під час гальмування атмосферою. 74. — 74 кілометри мінімально можна зробити. А ну дивіться, 90 градусів. 90 градусів. Тобто там на гальмуванні не так вже і багато повинно буде пального вистачити.
ну, потребуватися. Тобто можна буде атмосферою трохи і все. З орбіти Дюну треба всього 130, думаю, з орбіти Айко не більше, завдяки ефекту оберта. Ефект оберта це коли ти забираєш гравітацію планети і пришвидшуєшся. Ну я ж виходить, диви, якщо я вірно пам'ятаю, коли читав навчання по цій грі. Виходить, я пришвидшення від Дюни взяв. Тобто я від Айку вийшов, і гравітація Дюни мене штовхнула. Це 74 це ще вакуум. Ну можна потім якби підкоригувати. Добре, поїхали до маневру. 1 рік. 92 дні. Пішов. Максимальне пришвидшення. Атмосфера Кербіна розпочинається на 70 км. Ну, зараз тоді коригувальний тоді ще будемо робити. Коли буду в зону тяжіння Кербіна заходити, вон там друга точка. Коригувальний, щоб я міг саме потрапити в атмосферу. Якщо чесно, я думав, я відправлю зараз ще один заправник на Дюну. А виходить, що зекономив грошей. Дуже багатько. Ну, на ракеті, крім сонячних панелей, більше такого нічого і немає, щоб згоріло. Ну, принаймні, коли в атмосфері Дюні на шаленій швидкості нічого не відвалилося і не вибухнуло. Так. Все, виходжу до маневру. Через 2 хвилини, так, зберегти. Маневр. До... Стільки наробив цих збережень і жодного майже не використав. Одне тільки на Дюні використав і все. Дві хвилини. Все, зараз він тоді повертається. Так, але цей маневр треба робити на орбіті Дюни або Айка, а ти де робиш десь у космосі. Ну, виходить так. Виходить так. Але там треба чекати вікно. Це я точно що пам'ятаю. За 1 рік навряд чи б я б долетів би до Кербіна. Роки 3, напевно, прийшлось би чекати вікна. Тому що там ще дуже багатько залежить від того, коли з'являється вікно. Ну, принаймні, я з орбіти Кербіна так робив. З орбіти Кербіна і одразу до Дюни. Без виходу на орбіту Сонця. Теплового щита немає. Я теплові щити не використовую.
А зараз ти не чекаєш? Зараз я 1 рік тільки чекав. І все. 1 рік або 3 роки. Ну, якби є різниця. 1 чи 3. 1 чи 3 чекати. Тим паче, там в мене якби не дуже багатського було і вибору. Інструмент маневру, якби такий складний маневр, він не робить на не такій низькій орбіті, це я точно знаю. Це мені прийшлось би виходити на вищу орбіту Айка. А це, звісно, знову ж таки пальне. Вірно? Якщо використати зону тяжіння. Так, де ти там, Кербін? Ось тут. Якщо використати зону тяжіння, якби Айка, і перейти в зону тяжіння Дюни, там би прийшлось би гальмувати. Тобто, знову ж таки, використав Дельта V. Якщо відразу від Айка відходити, я ж кажу, треба було більше орбіту зробити. Так, я двигуном і цим гальмою, і баком, і все. Інструмент панування це мод чи апгрейд? Та ні, це ванільна. Це в самій грі, це не мод. Там він відкривається на певному розвитку. Якусь будівлю я покращував і цей планувальник відкривався. Ну, я зараз планувальник якби не використовую. Самостійно. Так, і де воно? Я щось не бачу. Ага, ось з'явилося все. З'явилося. Добре. Так, давай я тут, напевно. А як там рухається станція? В який бік? Станція рухається в цей бік. Мені краще звідси заходити. Ано. От так, може я потім ще на станцію потраплю. 200 кілометрів. Так що, Максим, не завжди буває вигідно використовувати цей маневр, дивлячись, де знаходишся. 14 кілометрів це занизько. А тут я не можу більш детальніше налаштувати, так? Навіть. Добре, я тебе зрозумів, треба ближче підходити. Дякую, маневр виконаний. Маневр виконаний. Скільки там треба сюди часу? 361 день. Ну, будь ласка. А так би ще 3 роки б я б чекав би, потім ще б 300 днів би летів. Десь в такому дусі було б. Так, давай, напевно, десь я до сюди зроблю прискорення часу, а потім підкоригування. Якщо вірно пам'ятаю, є мод, я бачив на форумі, додатковий планувальник. І він оці всі обертання оберта, якщо гравець не може все це діло зробити, він там може прорахувати навіть з низької орбіти.
Ні, я розумію, що якби є різниця, що зекономиш пальне там 130 або 700. Це я все розумію. Питання, як ти зможеш самостійно все це налаштувати. У мене ж не стільки багато, Максим, досвіду, щоб такі складні маневри робити гравітаційні. Те, що я зараз роблю, це вже якби без інструмента планувальника. І один виліт з Кербіна, те, що мені вдалося якби інструментом планувальника, і одразу на дюну потрапити, це перший виліт був. Це якщо вже награв там годин 1000, то вже таке, ага, там найку треба сюди, туди, і потім вилетів. А так, ну що ж. Я навіть не розумію, що мені треба зробити при тому оберті, щоб нормально гравітацією якби скористатися. Зараз я скористався гравітацією, щоб просто вилетіти з зони тяжіння сонця. Орбіта Дюни 3 роки, ну, звісно, 3 роки. Прийшлось би чекати 3 роки. Можна зараз, коли я приземлюсь на Дюну, можна буде побавитись з цим, Максим. Але якщо ти мені допоможеш. Саме як з Айку одразу стрибнути на Кербін. Тобто можна буде там якраз 900 дельтаві спробувати все це діло. Так. «48 кілометрів. Я поняття не маю, вистачить стільки чи ні в атмосфері, щоб загальмувати. Давай тоді. Збереження. Так. До Кербіна. Гальмування. Гальмування атмосферою 48 км. Ну, тоді будеш поради давати. Просто завантажимось, спробуємо. Якщо там реально можна буде зекономити, 500 дельтаві, і я якби це запам'ятаю, то велика дяка і пошана тобі буде. Скотарі, дякую за спонсорку даровану. Так. 48 км там, здається, в атмосфері. — 48 км атмосфери. Все. Все виключаю. Пришвидшуємо час. Поїхали тоді сюди. Скільки тут? 72 дні. Давай. Не бачу щось я поки Кербіну. Хоча повинен. А, ось він. Тьфу ти. Ось він. На Кербін. Роман, вітаю тебе. І Максим. Якраз хлопці, котрі писали в чаті, отримали подарункове спонсорство. Роман, там якраз проходження є по Кербалу. Тому завітай на канал і подивись. Я можу тобі показати, і Максим, де це знаходиться. Якщо заплутаєтесь.
Так, що? Я хочу згорнути антенну, забрати. Все. Поїхали. На всяк випадок тримає двигун. Ну, якщо не вистачить, буду двигуном гальмувати. Дякую, я подивлюсь. Ага, подивись. Що там, зменшується, ні? Не бачу. Щось воно навіть не рушить з місця. А, ні, ой-ой-ой, щось вибухнуло. Щось вибухнуло. Стикувальний вузол вибухнув. Ще щось вибухнуло. Здається, ти на орбіті вже не залишишся, я так думаю. Як я думав. Так, все ж таки гальмування. Тепловий щит потрібен. Ну давай, хлопче. Прийдеться двигун ще включати. То вибухнули нервові клітинки Джеба, а може. Не вистачило навіть пального загальмувати. Диви, червоний бак перегрівся. Так. Що можна зробити? Врізатись мандрівником в Кербін. Так, де там вихід до Айко? Дюна, орбіта Айк. Орбіта, маневр до Кербіна, маневр у Дюну взліт. А ось загальмування атмосферою 48 км. Джеб, стрибай. Впритул не вистачило, бачиш? Навіть з загальмуванням атмосферою. Так, добре. — 48. А якщо зараз спробувати погальмувати, що буде? Ану. А що ви мені не сказали, якщо зараз гальмувати, теж щось відбувається? Ага. Це я РСУ, до речі, роблю. Можна прям врізатись у нього.
Це яка тут? 44 кілометри. Чотири роки 92. 4 роки. За 4 роки 42 дні. Спробуй нижче десь на 30 км. Зараз я дещо ще спробую. Так. Все ж таки хочу спробувати на станцію якось вилетіти. 39 кілометрів. Потім подивимось час, якщо трансфер вікно попасти. Ну подивимось, звісно, так. Так, я пропоную, коротше, десь ближче підлетіти і спробувати ще загальмувати РСУ. Я наразі знаходжусь тут. В зону тяжіння Кербіна потрапляє тут. А ну давай сюди до цього часу. Ще. Так, є. Тихо. 33 кілометри. Що таке? Монопаливо закінчилося? Так, монопаливо все вичерпалося. Хе-хе-хе. Добре. О, слухай, тут можна спробувати за... А ну. Так, не піде. А якщо сюди. Теж не йде, тільки збільшується. Тобто звідси краще не гальмувати зовсім. Добре, тоді вхід, якщо я буду ось тут. Вже в зоні тяжіння Кербіна, тоді вже спробую. Я б міг би просто врізатися, але верхня частина там знаходяться карбонавти. І вони просто не виживуть. А що зробити, я не знаю. Ні, не рухається. Привіт, партизан. Ну, коротше, діло пішло. Я зрозумів.
Але питання в тому, що у мене... О, 40 кілометрів. Добре, давай спробуємо так. Згортай все це діло. Хоча в мене є одна ідея. Зараз я подивлюсь вантажний відсік. Та, в мене є крісло. Але тільки одне. У вантажному відсікі. Я б міг би ось сюди карбонавта пересадити, котрі ось тут знаходяться вдвох. І не перейматися. А ще є? Нема. Тільки одне. Ну, одне не підійде. Якраз встиг цікавенько. Ну, не знаю. Якби посадку на дюну, взліт з дюни, стикування на орбіті, вихід на орбіту Айка, посадка на Айк, взліт з Айка, стикування на орбіті з мандрівником. Я просто пролетів повз. Так, добре. Де ти збереження? Це я тобі розповідаю, що було до цього. Так, ось атмосферою 48 км я гальмую. Ні, такий велетенський посадковий модуль навряд чи воно перемісти інженером. Навряд чи. Дуже важкий. Ні, дивіться, в чому справа. Ось тут знизу модуль. Ось цей модуль. Тут дві людини. Вчений і інженер. Ну це на всяк випадок я їх сюди ставив. Він якби безпілотний повинен бути, але я їх на всяк випадок ставив, якщо треба буде експерименти якісь там проводити або ще щось. І якщо я зараз поставлю крісло у вантажний відсік, а чому воно, до речі, відкривається? У вантажний відсік крісло, де вони ось тут сидять, то один залишиться. Тобто не звільниться місце. Місце не звільниться. Один перелетить, сюди залізе, а той залишиться там. І друга проблема це в тому, що коли він сідає в крісло, він назад катапультується. Це в один бік. Виходить, якщо все зробити. Добре, зараз ще раз тоді. Агресивну атмосферу і тільки вже не 40 км, а 30 беремо. 30 кілометрів. Кербін. Ось зараз скільки? 48. «28 кілометрів. Скорш за все, напевно, щось буде вибухати. Пух-пух. Ну, можна буде спробувати відремонтувати все це діло. Та я розумію, що вибухне все. Що 30 замало.
Ну, а що поробиш? Примотку часу не робити, бо тоді не прораховував опір повітря, краще 45. Та 38 кілометрів тільки що робили воно. Не вистачило його навіть при гальмуванні. — 45 та було вже. Ну давайте спробую ще раз. Я завантажусь, нічого страшного. Зараз тільки орбіту вирівняю. Що якщо все вдасться, щоб хоча б зістикуватися з мобільною лабораторією. Так, скільки там? 8 кілометрів. Ну, 45, добре. Поїхав. Десь сюди. Ну зараз спробую без пришвидшення. Так, є. Згортаємо все це діло. Так, є. Все, тепер проти. Скільки там? Ще треба, так? — 500 кілометрів. До 80 кілометрів пришвидшення зроблю. — 90, все, зупинив. Зараз потихеньку буде атмосфера йти. Ну все, що? Треба подивитися, що там вибухати буде. Ну, пише, що потихеньку вже гальмування почалось. Так, стикувальний вузол. Оце він перше вибухає. Пух. Далі гір 1. Так. Ух. І все, і більше нічого не вибухало тоді, здається. Зараз я спробую ще двигуном. Трохи. Там перегріто все капець. Ну давай.
Ну. Все. Стикувальний порт Гір-1 можна поставити інженером, нічого страшного, головне, що орбіта. Головне, що орбіта є. Це він пальне ще звідси. Так, він звідси ще пальне використовував. Скільки там виходить? 32. Питання. Підіймати щось орбіту чи ні? З 40 кілометрів. Скільки воно загальмує? Якщо 32 мільйони кілометрів від Кербіна на 40, я не знаю. Давай тоді. Зберегти. Орбіта Кербін. Нащо тобі на ту станцію, прикербнюся та і все. Та я хотів якби віддати тоді, щоб ще наука була. Якщо воно, звісно, зарахує. Так, добре, зараз декілька. Коло раз або коло 2, не знаю скільки там треба. Електрика є. Електрика є, але дуже швидко втрачається. Давай, напевно, сонячні панелі відкрию. Ну що, загалом я задоволений. Є, звісно, недоліки, які можна доробити. І тоді все буде добре. В нього подорож вдалась наступно. Вилетів він з Кербіна, полетів до Муни. Далі на орбіту Муни вийшов, приземлився, взлетів. Потім полетів на орбіту Мінмуса, приземлився, взлетів, з Мінмуса полетів до Дюни. На Дюні приземлився, взлетів. Потім вийшов на орбіту Айка, знову приземлився, взлетів. І зараз повертається до Кербіна. Тобто, все по завданню виконалось. Залишається лише завершити заморочливий політ. Так, приземлити апарат на Кербін. А, це диви. Надіслати апарат на курс зіткнення. Тобто це навіть вже зарахувало. Переконати, що апарат був запущений. А чому це не... Це апарат спеціально для агентства, конструкції. А чому воно не завершилось? Айк, Муна, Дюна, курс зіткнення. Ну це зрозуміло, приземлення, а тут що не так? Цей апарат спеціально для агентства, конструкторська фірма Керман та сини після прийняття контракту. А, спущений. Може це мається на увазі, щоб теж приземлився? Ну добре, все одно я буду приземлятися. Якраз і дізнаюсь. Парашути! Парашути! Добре, що ти нагадав. Я парашути зовсім не перезбирав. І я забув їх З однією зіронькою парашути можуть кербонавти перезбирати їх чи ні? Оце ти нагадав мені за парашути. Я ще й хотів. На які треба буде парашути зібрати, тому що на Дюні я до них не дістаю. І зараз ти написав, і я про них згадав. Так. О,
Це погано. Де тут ті парашути? Зараз я спробую. Так, парашут. А, згорнути, Зможе згорнути парашут. Молодець. Це вже діло. Тому що ті там в кріслах, вони просто... А ну включи. Ого, так, то нічого не видно. Вперед. Згорнути. Ага. Тепер вище. Останній залишився десь тут зверху, він тоді був. А де він? Ось він. Все, загорнути. Парашути відновив. Повертаюсь назад. Треба запам'ятати, з однією зіронькою теж вони можуть їх згортати. Зараз бачу, там пишете контракт, може не зарахувати. Все, заходь, молодець. 2 гальмівних і 2 радіальних, так. Ти щось приєднував до корабля? Ну там баки були, вони залишилися на орбіті Дюни. Я їх можу видалити, зараз піти. Орбіта Дюна і орбіта Айк ось тут. Позаду були 2 додаткових баки. По типу забаків не зарахувало. Так, треба збереження. 000. Маловато, є якийсь план по посадці. Немає, у воду впасти. Все. Оце весь план. А верхню частину залишити на орбіті. Так, 0. Перезбирав парашути, все. Інженер, та, інженер на муні він там причіпляв капець скільки всілякого. У верхній частині ось тут. Я там ровер збирав, тобто він причіпляв. Тобто ти кажеш, що не зарахує одне завдання. Це що, виходить, зовсім не треба ракету чіпати? Якщо, дивлячись з твоїх повідомлень. Так, добре. Зараз воно. Пришвидшення тоді ще один гальмівний зроблю. Десь сюди. Може краще стикування. Все, що причепив, треба відчепити? Все, що причепив, треба відчепити. Ну це верхня. Вантажний контейнер.
Я його причіпляв. І хочеш сказати, те, що залишилось на орбіті. Дюна і Айка. Ну добре, біз з тим завданням. Не виконається, так не виконається. Там все одно вже грошей. 4 мільйони. Якщо одне завдання виконається, там ще 1 мільйон прилетить. Збірка цієї ракети вже себе тричі окупила, тому що вся збірка там 700 тисяч, здається, вона коштує. Так, 700 тисяч у збірці вся ця ракета. Зараз другий раз тоді атмосферою загальмую. Те, що на орбіті, те вже сміття. Тобто пропонуєш просто відчепити отой вантажний контейнер і збереження, здається, я причіпляв. Вантажний контейнер і модуль збереження експериментів я причіпляв. Оці дві деталі. І все. А, ні, ще причіпляв драбинку оцю маленьку. Так, драбинку. Оці 3 деталі я причіпляв. 100%. Це я пам'ятаю. Ну добре, добре, не виконається, та не виконається. Я небагато так вже і втрачу. Що, не занизька буде орбіта? П'ять мільйонів кілометрів тільки зменшило. Ні, ще зменшує, треба ж. Щось мені здається, я впаду. Хоча... Ні, пішов нагору, не впаду. Спробую відчепити, вони не так вже тобі потрібні. Ну зараз тоді інженер вилізе. І виконає їх. Простір космічний. Так, ну це треба 100% підіймати. Якщо він ще раз на 45 кілометрів зайде гальмувати, там вже буде капець. Ну, я пам'ятаю, що я чіпляв. Зараз. Зараз це зроблю. Так. Два мільйони. Ага. 70 кілометрів не бере. І все. Угу. Все. Зараз пришвидшення зроблю. Так, питання на мільйон, яку зараз висоту робити. Тому що пального не так вже і багато. 45 кілометрів це я просто впаду. Так. Орбіта, друге коло. Гальмування, друге коло гальмування є. Виходь, інженер.
Зараз спробуємо. Ти можеш... О, за драбину можеш взятися. О, я навіть його... О, не можу. Ну, добре тоді. Сюди. О, зарахувало, здається, чи ні? Так, зарахувало, а тепер воно пише надіслати апарат на курс зіткнення. А чому воно тоді не... Воно ж зарахувало надіслати апарат на курс зіткнення? Якщо я буду приземлятися, воно зарахує, чи ні? Зайвий відчепив, щоб легше кораблю було, та там... Там все одно нижня частина буде розстиковуватися. Ось оця нижня вся частина з двигунами, вона буде відстиковуватись. Важка. Тому Максика Галайк. Не буде. Ні, зарахувало, тільки. Ну як зарахувало? Чомусь надіслати апарат не хоче. Зарахує, та? Ну тоді, якщо зарахує, якщо. Тоді питань нема. Драбину не прийшлось прибирати. Як бачите. Ну все, нехай тоді ці два контейнера. Там нічого такого в них важливого нема. Комутатор, фотоелектрична панель, вбудований гірод. Ну, можна перемістити, звісно. Щоб порожній був. Все. Ну, якщо зарахує приземлення, то треба запам'ятати цей трюк. Так, все. Повертайся додому. Що там з електрикою, то я все не подивлюсь. Угу, заходь. Ага, з електрикою все добре. Так. Тут є. Тепер треба виходити на апогей. Скільки робити? 55 кілометрів вистачить, щоб нормально загальмувати друге коло, чи краще нічого? Не вийшло відновити? Не чіпляй нічого на кораблі з такими завданнями? Ну, не знаю, бач, спрацювало. Ха, дивіться. Надіслати апарат на курс зіткнення тепер знову зарахувало. Переконати, що апарат може бути запущений тільки після закінчення складання. А тепер знову те ж саме. А що таке? А чому? Тільки що ж воно було. Лише як є 45 норм. Щось я не можу зрозуміти.
50-55 кілометрів, 45. Я думаю, треба просто зберегтись. Поки залишу так. А потім 50-55. Я бачив мод, коли він підраховує, саме коли ти заходиш в атмосферу планети, який буде апоцентр або перицентр, в залежності від того. І я бачив саме на Ютубі в англомовних, як він це доробив. Драбину, значить, зніми ще, так? Давай, поки я не відлетів. Все ж таки, може, драбина. Зараз закріплю. Наїзду давай. Так, тепер знову те ж саме, по типу зараховує. Але тепер відмінив апарат на курсі зіткнення. Ну, добре. Дуже дивно, але не зрозуміло. Так, а де там його двері? А, вон знизу. Ні, та ж саме, диви. Я зайшов і одразу воно переконати, що апарат може бути Я не знаю, чому воно перемикається постійно. Коротше, після приземлення буде видно. Це у всіх стратегів така болячка. 4 мільйони на рахунку, а він фотопанель за 800 копійок зберігає. Ну, може знадобиться щось зробити. Виходить, що інженер зайвий. Ну ця частина залишиться і цей додатковий інженер. Інженер зайвий. Інженери вчені, котрі там знизу. Вони на орбіті залишаться, якби. Це, звісно, дуже кумедно. Інженер зайвий. Так може його скинемо з орбіти. Нехай, коротше, на Кербін. Самотужки. Оці два хлопці. Вчений інженер. На буру. Це я їх рятував, до речі. Раз вони зайві. Що було у другій коробці? Вона порожня. Та коробка для зберігання експериментів. Я її використовував для того, щоб з ровера копіювати експерименти і переносити на корабель. Все, що я з нею робив. Там нема ніяких експериментів. І нікого не підбирав в кабіну. Рятувальних операцій я не робив під час цієї місії. Ну все, нехай. Останнє коло гальмування.
Привіт, бродяга. Вона показує статус контракта для того, чим ти керуєш. Ага, для Кербіна під час... всі параметри були виконані, але для корабля ні. Зрозуміло. Катапультувати їх з парашутом? Та нехай вже буде. Так, потихеньку зменшується. $2 мільйони. За борт його. На корм космічним акулам. Та, як пірат. Точно. 1000 чортів. Ви б тільки знали, скільки я цю ракету проєктував. Я ось помітив в цій грі тільки одне. Проєктуєш ти сидиш більше часу, чим потім саме її тестуєш. Ракету або, не знаю, якийсь ровер. Оце в грі постійно в цій так. Довше сидиш там, збираєш, потім таке, тут неправильно. А тут треба допрацювати. А ось тут треба було так зробити. І потім після подорожі повертаєшся і дороблюєш все. 1 мільйон кілометрів написано апоцентр. Ну, третє коло, я думаю, якщо буде на 43 кілометри, то впаде. Запуск це саме цікаве. Так в цьому і є кайф цієї гри. Та мені якби подобається, просто іноді вона якби сама гра душить, вона так втомлює. Іноді буває. Пам'ятаю, хтось заходив на етері в чат, писав, каже, а в мене завжди гра розпочинається з того, що я встановлюю моди, дуже багатько модів встановлюю, а закінчується тим, що після встановки модів не хочеться вже грати. Тому буває таке. Все більш не зменшить. Ні, потихеньку йде. Ну ось тепер треба, напевно, 55 кілометрів робити, я думаю. Так. Ось сюди прискорити час. Десь 55 кілометрів. Якщо хочеш сідати лише як є, мені треба верхню частину залишити на орбіті. Ось цю. Оцей МК-модуль і інженера і вченого залишити на орбіті. Щоб я міг потім його доремонтувати і притягти сюди. Що там притягти? САС притягти і стикувальний порт. А оця верхня частина, вона піде на приземлення. Тому що оця частина, вона найважча. Я не хочу її знову запускати, якби. Так. Все, зафіксував. А в мене пального вистачить збільшити чи ні?
Все, я 55 зробив. Електрика є, електрика є. Ну все тоді. Нащо? Щоб потім запустити ракету, просто приєднати пальне і верхню частину. Тому що оця частина головна. Головна частина оця мандрівника середня. Тобто верхню частину я приєднаю. Пальне. Може там ровери якийсь, може ще щось. І все. Все при землі, більше собі пригод вигадуєш. Та не приземується воно все, воно розіб'ється. Нижня частина розіб'ється і загинуть інженер-вчений. Там вага в нього. У цього всього вага, котру ви бачите, там щось, я не знаю. Скільки там тонн? Під 100 тонн, напевно, чи 200 тонн. Оце все знизу, там чи 200 тонн, чи 100 тонн. А верхня частина всього 16. Тоді краще роби 70 км, від'єднує, знову спускає перегей. Та ще зараз він ще раз загальмує, і тоді я так і хотів зробити. Немає стільки парашутів точно? Ну тож. Там, щоб ті 100 тонн нормально відпрацювати, треба. Парашутів 5, напевно, тільки великих. І можна було б залишити її на орбіті, висувати ракету з інженером, все це діло пристикувати, там парашути, обліпити все. І спустити, але мені верхня, якби оця середня частина. Я потім покажу, як повністю вся ракета виглядає, котру я робив. Вона з блоків, з частин вона складається. Тобто, якщо треба приєднати додатковий бак, приєднуєш. Якщо треба приєднати там відсік з ровером, приєднуєш. В такому дусі. Якщо треба там монопалу вислати, вислав, приєднав, все. Якщо треба залишити пальне на орбіті, в'єднав, і воно буде на орбіті там. На будь-якій. Так, зменшується. Але дуже якось повільно. Добре, коротше. Від'єднаю в апоцентрі, зменшу на 40 км і на посадку. Досить. Головне зберігти кербалів. Ну, ось. Це вірно. Це я зараз роблю. Це щоб зберегти цих кербалів. На 55 кілометрах, коротше, так собі загальмувала. Розумів. Добре. Додати маневр. Ой, маневр. Який маневр? Господи, пришвидшення. Прискоритись. Чи він там ще в атмосфері? А, ти ще в атмосфері. Зрозумів. Зараз на 70 кілометрів підійметься. Там вже паливо все перелите. Це вже залишки палива, котрі позалишалися, більш палива нема.
46 дельтаві. Більше нічого немає. Можна, звісно, перевірити, але. Так, вони всі порожні вже. Можна краплинки ось тут попереливати. Але там по 2 буде всього. На всього. Добре, давай в один сфокусую. Якийсь. Сюди. Зачекай, я ж. Стоп. Мені ж треба спочатку зараз орбіту підняти. Може там на орбіту зараз все піде, щоб підняти 60 кілометрів. 65. Давай, хоча б 80 кілометрів треба. 70. Все, 80 кілометрів. Ось тепер можна далі переливати. Так, закріпити. Що вона не хоче? Та що ж ти робиш-то? А, окислювач, не те натиснув, все зрозумів. Сюди, з усіх баків. — 26, це більш нема. Ну ось тепер можна і від'єднуватися. Все, ця верхня частина залишається. Так, сюди. Що в тебе з керуванням добре все, ну? Недобре, зрозумів. Де той там клятий модуль? Де ти? О, горизонт гекс. Так, керувати звідси, все. Все, а та частина нехай там і буде. Так, є. Є. Включаємо двигуни. Де там ще двигун той? Ось. Є. Все є, все є. Все є. САС є, все є. Так, гальмувати. А скільки там монопалива? Воно мені треба буде? Не треба, монопаливом давай загальмуємо.
70 кілометрів. Зараз до 40. Ага, все, не вистачило монопалу. Тепер так цим. Все, 43 кілометри. Поїхали. Ще 100 кілометрів. Все. Капець, тут орбіт уже скільки. Вже й заплутатись можна. Слухай, далеко мобільна лабораторія. Просто подумав, там в мобільній лабораторії капець скільки пального, можна було б до неї простикуватися. Немає сенсу. Довго буде на 43? Зараз подивимось. Ну, я знижу потім на ще одне коло. Чим менше буде швидкість, тим якби. Тим краще. Тим менше вирогідність, що щось трапиться. Несподіване. То все твоє сміття на орбіті. Та я знаю. Ну так, треба ще зменшувати. Хоча. Може і ні. 500 кілометрів апоцентр. Дуже швидко зменшується. Ні, диви, передцентр почав зменшуватись. 41 кілометр. — 40 кілометрів. Ні, парашути нормально все. То просто написано, що вони заблоковані. Там парашути перепаковані. Перепаковані ж? Розкрити парашут. Так, вони перепаковані, все добре. Ти не якого. Нащо мене лякаєш? Ми ж перепакували. З орбіти Мінмуса можна сідати без термощитів. Ну, я один раз випробував, мені гальмувати двигуном сподобалося. Я зрозумів, що деякі речі можуть вибухнути. Ну, в даному випадку стикувальний порт вибухнув. І САС вибухнув, котрий знаходився на тій частині мандрівника. Тобто там залишився корабель без САС. Ну, а що поробиш? Буде не керований. Все, я падаю. Сподіваюсь на освітлену частину. Ні, все ж таки на темне буду падати. Ну, добре. Капець. Впритул. Це впритул. Ну зараз, Максим, ти ще тут? Бачу тебе в чаті. Спробуємо збереження знайдемо там, де дюна. З дюни зразу стрибнути на Кербін. Якщо точніше, що з Айку. З Айку стрибнути одразу на Кербін. Так, шасі випущу обов'язково.
Що не може нічого вибухнути. Зрозумів, зрозумів. Та все, вже 1500 можна. Можна не перейматися, вже нічого не вибухне. Шкода, що на темному боці поганенько видно, але... Я б на відосі б вам би додав би, якби це був відос, щоб було все видно. А на стрімі, на жаль, цього не зробиш. Хоча, може тут є такі функції. Треба буде потім подивитися. Що, хлопці, приземлення, да? Я тільки не бачу в воду, чи куди там, чи на землю. Так, це завдання все ж таки, напевно, не зарахує. Одне. Є режим стріму, там стає все світліше. О, я в воду падаю. При монтажі просто там є функції цікаві такі. Ну, коли проходження буде після, як його, Mountain Blade, побачите. А, ти, Макс, можеш зараз подивитися. Я просто набавляв і там все видно, якби. Дуже цікаво. Шкода, що в грі такого немає. Та, 2 не зарахує. Ну, а що поробиш? Значить, буде 1 мільйон. Загалом ця місія мені принесла 3 мільйони, здається. Так, 3 мільйони ця місія принесла. При тому, що весь корабель мені коштував 700 тисяч. І ще й верхня частина залишилася на орбіті. Тому можна вважати успішним все це діло. Форсанути двигуном перед дотиком. Можна. Десь на 50 метрах. О, навіть не зламалися опори. Все, повернути апарат. Хоча, може тут, в мене ж тут нові приводи. 8 науки. О, та ти що? Атмосферник. Не може провести аналіз. Стоп, повернути апарат. Вітаю, це було круто. Дякую. 2368 науки я привіз. Не 5000, як в той раз, але все ж таки теж багато.
Але я не бачу, щоб зарахувало завдання. Ану. Приземлити апарат на Кербін. Воно, напевно, все ж таки рахує ту верхню частину. Зараз я покажу, з якої частини взлітав. Так, мандрівник 2. Де він? Ось, загальна частина мандрівника була ось така. Це коли я її запускав. Все це було ось таке. Ось тут ще був службовий відсік. Там був ровер. Він залишився на мені. І 2 велетенських отаких бака. 2 велетенських отаких бака. Ось тут знаходиться теж там пальне дуже багатько. Тобто ось це виглядало ось таким чином. З носієм все це виглядало ось таким чином, і там вийшло так, що ось ця нижня частина, оця нижня частина, вона залишилася біля Мони. Тому що вийшло так, що я вийшов на орбіту Кербіна, і в нижній оцій частині дуже багатько залишалось пального. На 2000 дельтавій майже. 2000. Тобто воно могло повністю виштовхнути саме ракету носію до Кербіна або ще кудись. І можна було її від'єднувати. Загалом все ось так. Атлас 5 відпочиває. Задум був такий. Оця верхня частина, ну, там потім партизан, якщо захоче, передивися. Ті, хто дивилися ТЕР, вони бачили, що я нею приземлявся, відстиковувався, приземлявся, стиковувався, відстиковувався, приземлявся. Те, що мені не сподобалось, що якби по вазі я розумію, що вона не дуже важка. Скільки там, до речі, вага? Верхній мандрівник, ось, верхня частина, оця вся верхня частина 16 тонн. Тобто оця верхня частина, вона всього-навсього 16 тонн складає. З усіма приладами, з пальним, з карбонавтами. 16 тонн. 16 тонн 359 кілограм. Далі я після цього спроєктував відсік ровера, саме по відсікам почав. Ровер окремо, і отут відсік ровера. І можна було там скільки завгодно цих роверів відправляти. Ну, ровер таке. Дуже повільний. Треба буде щось, може, інше потім колись вигадати, коли відпочину від гри. Ні, добре, все добре. Щоб я ось тут підкоригував би, так це... Ось тут всередині. Ось цей блок знаходиться. Горизонт Гекс. Я його ставив задля того, якщо карбонавти всі втрьох покинуть це діло, ну там, якщо їх залишати, то вони, щоб вона могла самостійно взлетіти. Так, не зберігати. А в цілому ракета скільки там коштує з носієм? А, не 700, 514 тисяч вона коштує. А місія принесла мені 3 мільйони чи 3,5 мільйони. Тобто воно в 5 разів окупилося. Аеродинаміка не твій найкращий друг. Вона керується дуже файно. Дуже файно керується. Я зараз тобі покажу на стартовому майданчику. Там по аеродинаміки все, що треба.
Щоб ти розумів, на 12 кілометрах я її можу просто нахилити на 45 градусів. Зараз зроблю взліт, потім цей відміню його. Так. Зверніть увагу, жодного карбонавта. Немає жодного карбонавта на цій ракеті. Нема жодного карбонавта. Ось вона, як ще планувалася. Щоб, якщо треба буде викликати допомогу, саме цією ракетою, оцю верхню всю частину прибрати, і щоб саме ось тут тільки було зверху пальне. Ось тут тільки було пальне. І можна було її відправити. Ще й з таким урахуванням я її робив. Щоб зовсім не було карбонавтів, вони застрягли, я відправляю цю ракету, вона полетіла до місця призначення, віддала пальне, сама залишилась там, і вони полетіли далі. Все, ось зараз роблю нахил. Ось 80 градусів. І вона стабільно тримається. 7 кілометрів, 5 кілометрів роблю нахил, диви. 70 градусів, диви, 7 кілометрів. Це стабільно. І по аеродинаміці, і по всьому, все стабільно. Так що вона виглядає так собі, що здається, аеродинаміка не те, що треба. А насправді ракета дуже файно керується. 50 тестів як-ніяк. Ви що думаєте? Я тут все передивлявся, щоб вона... Кожний гвинтик її. Так, отут повинно зараз піти перегрівання за швидкості. Далі відстиковування. Далі верхня частина. Ну і далі орбіта, все. Все файно керується. Дуже легко виходить. Без карбонавтів, як бачите. Все, орбіта. Звичайно, файно. Ти ж тільки реактор Веос, не знаю, українською напхав. Реактор це що? Зараз я тобі покажу, як я її робив. Верхня частина, ось тут знаходиться великий покращений гіродин, щоб вона краще контролювалася. І вона, щоб контролювалася без карбонавтів. Коли вона від'єднується, це окрема частина керується і RCS-ками. Вона RCS я відлагоджував, там вони, щоб якщо виключаєш SAS, щоб RCS-ки саме не обертали ракету, а вони саме її штовхали вліво, вправо, вверх або вниз. Далі нижня частина. Після ровера, ось ця нижня частина, ось тут для неї окремий покращений гіродин. Окремий покращений гіродин. І вся ця верхня частина керується ось тут. І те, коли виключаються двигуни, вони не врятовують. Тобто вона керується, але дуже складно. Тобто тут максимально в керуванні задіяні двигуни. Ось цей двигун, вектор тяги і межа нахилу, там їх декілька, і саме твердопаливні прискорювачі, в них теж вектор тяги є. Тобто вони найбільше впливають на все це діло. Можна, звісно, Роман, вдарити, але з гри її не можна дістати, на жаль. І ось тут. Оця нижня частина, вона ще не допрацьована, я її потім буду допрацьовувати. Це я задумував її, щоб не просто викидувати в космос. Ну, бачив, вона виходить якби на орбіту. Не просто викидувати в космос, як непотрібну річ,
А щоб можна було її використовувати як бак. Я їй залишив цю частину, там дуже багатько пального влазить, оцю нижню частину з двигунами, на орбіті Муни. І якщо її заправити, це повноцінний якби заправник на дуже багатько пального. Що я тут не врахував, це не поставив сюди. Треба поставити зараз. Електроенергію. І обліпити хоча б трохи її, я не знаю, панелями якимось електричними. І все. ТАС є, вона керується, якщо хтось буде підлітати. І все. Ось так воно все проєктувалося. Тобто кожна частина окремо відповідає за свої дії. І щоб вона могла керуватися незалежно від карбонавтів і допомагати їм. Так, що? Максим, будемо випробувати чи ні? Маневр. Зараз я тільки збереження зроблю, тут не зберігатися. Чотири години пропустив. Ну, так, можна сказати, під завершення прийшов. Так. Коротше, просто напишу фінал. Фінал все виконав. Та ні, сміття я не буду збирати. Якось не дуже хочеться. Ще забув сказати. Я, коли ракету проєктував, хотів зекономити на монопаливі. Тобто верхня частина, зараз, оця верхня частина, тільки вона використовує монопаливо. Всі інші частини, вони тільки на САС працюють. І я зовсім не розраховував, що якби монопаливо буде там, не знаю, 15 тонн або 10 тонн. Тобто я такого не розраховував і навіть сюди не включав. Включав лише те, якщо все ж таки монопаливо буде потрібно, я його просто привезу і сюди приєднаю. І щоб воно було в космосі, коли треба, прикачаю, куди мені треба. Все. Тобто без монопаливо, якби мінімальна кількість монопаливої. Так, зараз я тоді знайду те збереження, де там Айк. Збереження. Орбіта Айк, ось вона. Там, де ми були. Так що я не знаю, Максимо, то, що ти написав. Реактив. Використовувалось воно там чи ні? Якраз подивися. Так, орбіта, це я коли вже після того сів чи ні? Я щось не можу зробити. Треба ще одне подивитись збереження. Кербін, орбіта, приземлення, взліт. Ну це де? Можна взагалі без монопалива. Ну, монопаливо я залишав на всяк випадок, якщо треба там підкоригувати орбіту, якщо там буде завдання, там когось врятувати або ще щось. Просто монопаливо... Так треба обертатись постійно. Постійно обертатися. А з монопаливом якби не треба обертати. Щось не можу зрозуміти, який. Це після того, як прилетіло, чи де? По часу дивитися. Маневр до Кербіна. Дюна вихід до Айко.
Айк ось. Айк, орбіта, шлях до Кербіну. Ано. Це Максим пропів САС покращені. Ну, якщо якби. Якщо їх не ставити, то функціонал повністю всієї ракети втрачається. І вони якби не дуже там врятовують. Зовсім вони не врятовують. Вона важка, вона 2000 тонн. 2000 тонн, здається, та ракета важить. Чи 3000 тонн. А на 3000 тонн 4 САСи вони нічого не роблять. Зовсім. Я випробував. Вони навіть зрушити її з місця не можуть. В цьому та і була проблема. Так, ось вони, виходить, повернулися. Ну, що, Максим, як? Гірокольце? Ні, вони дуже сильно не допомагають, ті гірокольці. Тільки коли взлітаєш, здається. І то, здається, я налаштовував так, що якщо не включати САС, то вона буде рівненько летіти. Так, добре. Якщо зараз тоді Максим не буде писати, я зараз сам спробую з Айка стрибнути одразу на Кербін. Так. Де там? А чому воно не дає мені? А графічний редактор чому не дає? Ось тут. Я щось не можу зрозуміти. Чому тільки звідси? А о, все, запрацювало. Та ні, ну на 45 градусів я знаю, що треба, щоб було попереду. Дюна. Так це тоді треба чекати. Ну давай. За 45 градусів я знаю. Я думав, ти ось зараз звідси. Все, максимальна швидкість часу. Ну, 1 рік точно, напевно, пройде, якщо не більше. Треба було подивитися, скільки. Вам прапори місії не потрібні з логотипом каналу чи прапором неньки України. Де в Кербіні? Так сьогодні ж останній етер. Сьогодні ж останній етер по цій грі. Ну, диви, 2 роки вже пройшло. Тоді я полетів з великим використанням Дельта-V, 4 роки з копійками пройшло. А зараз 2 роки я тільки чекаю. Вже 3-й рік пішов. Ну ось ще трохи і буде 45 градусів. Ну ось, 45 градусів. На око, здається.
Здається, 45, але можна ще трохи почекати. Отак, награвся. Як же сісти на кожну планету? Ні, дуже багатько часу. Партизан. Щоб на кожну планету сісти, треба дуже багато часу. На кожну з них використати. Тому що кожна планета по-своєму специфічна. Там на є відтяжіння велике, там сонячного світла може не вистачати, або ще щось. 200 годин і так вже вкладено в гру, поки вистачить. Так, 45, ось тепер 45 градусів точно. Крім цих забавок ще є, потім буде якийсь вільний час, я в неї пограю. Продовжу. Так. Це мені ще не подобається. Де там той Кербін? Так куди ж ти прибираєшся? Так, є, але я чомусь не бачу. А чому я не бачу? Ага, тому що східний вузол 0,3 все. Зараз підрівняю східний вузол. Та мені теж подобається якби гра. Я вирішив до неї періодично підходити. Тобто, коли буде вільний час, буду повертатися. Нуль, так? Це східний вузол 0. Так, Кербін тут, я тут. А ну, якщо пригальмувати. Назад. Не виводиться чогось далі. Не знаю чому. О, пішло. Все, є. Спіймав. Спіймав. 0,1. Навіть без інструменту маневру. Виходить 423 дельтавін. Ну та, вже менше, вже менше. Скільки ми там чекали? — 80 десь було. Та ні, вже спіймала. Так. А ну зараз переключусь. Муна, Мінмус, Дюна, Айк, Дрес, Джун, Ойт. Та не туди ти. Де ти там? Ось Кербін. Є. Наскільки близько? Угу. Питання лише в тому, що маневр через 32 хвилини.
Гра дуже крута, це феномен, але цікаво, що мені YouTube по другому КСП нічого не пропонує. Друге КСП трохи підісрали. Там його зараз не розробляють. Якщо дуже коротко. Якщо дуже коротко, його зараз не розробляють. Там команду розробників розігнали. За того там такі і негативні відгуки. Наразі. Так, не туди. «200 кілометрів. Ну давай зараз на сотню десь зроблю. 160 кілометрів. Все. 160 кілометрів. Скільки я чекав? 2 роки. 2 роки з копійками чекав. Угу. Слухай, не так вже це і складно. Ну, це за того, що я якби про це все читав. І на сайт заходив, дивився, і розположення всього цього діла. Це я все читав, все дивився, і за цього воно зараз так і виходить, що я без інструменту маневру налаштовую. Куча завелике. Я був дуже обурений. Трохи підісрало, це дуже трохи, м'яко кажучи. Ну так. Та ні, все добре, налаштувала. Все. Зараз тоді перемотую. Угу. Треба буде, напевно, сайтик все-таки з закладки додати. Тому що по всім планетам, там на кожну планету певний кут треба, щоб туди злетіти. За швидкості. Так, через 1 хвилину каже старт. Зараз я подивлюсь. Ага, виключений, все добре. Тепер треба фокус на Кербін. Дюна, Айк, Драйс, Джон, де там? Кербін є. Та, я знаю, що ти про КСП-2 це висловлювався. Я ж просто думав, як би і придбати другу КСП-2, а потім подивився інформацію, передумав. І може все ж таки петицію там набере обертів і Valve все ж таки зможе щось зробити. Подивимось. Через 5 секунд запуск двигунів. 3, 2, 1. Запуск. Все, дивимось. Ну, Дельта V я вже бачу. 400. Це так, закріпити інформацію. Щоб вже на 100% розуміти, зберігати той сайтик чи ні. Так, забавляємо швидкість. А щось я не бачу. А, ось, фу.
Так, давай напевно РСС-кою. «200 кілометрів. Добре, неважливо звідки, зліва чи справа. Головне, щоб тут буде 125 кілометрів. Скільки там? 569. Ну. Що можна сказати? По Дельта Віп зекономив би дуже багатько. І, скоріш за все, б ще б застикувався, як хотів би. 232 дні. Чому сюди не пришвидшує? А сюди? Ні. А сюди? Ні. А куди ти пришвидшити можеш? А, ти поки не вийдеш з системи Дюни, я все зрозумів. Добре, давай. Далі. Ага. Все. Так, мені треба до Кербіна пришвидшення зробити. Щось, мені здається, почасто так само виходить. 4 роки і 4 роки. Тобто 3 роки, 2 роки, ну добре, 3 роки я чекав. І за 200 днів долітаю. 4 виходить. А там 4 роки 75 днів. Тобто на 70 днів або на 100 днів трохи швидше виходить. І крім швидкості, зберігання Дельта-V. Аж на цілесеньких 400. Так, на 400 Дельта-V зберігання більше. Все, біля Дюни. Давай я спробую загальмувати, скільки воно мені тут скаже Дельта-V треба. «384» це на гальмування. Ну, можна або атмосферою загальмувати і якби все буде добре. 4,42 було. Ну тут бачиш, воно не враховує 2 роки і 5. Не враховує, якби те, що я чекав. 2 роки. Ну, 4 роки. Що так виходить, але тільки економія по Дельта-V. Добре, давайте просто вмажемось в Кербін, та я хочу вибух зробити. Протирух, будь ласка. Та що ж ти не... Треба буде тоді сайт їх зберегти. А то я так всі планети не запам'ятаю там. Який кут, що там, як там. Все, полетіли. Робити бубух об Кербін. Вона показує поточний час. Прикольно, політ на 5 років, полетів президент, був карбонавтом, прилетів знову. Наша. Пух, бубух.
Бу-бу-бу-бу. Бух. Бух. Мінус 2 карбонавти вже. Ну, якщо так агресивно сідати, то термощит треба. Капець, там десь ще вибухає, де ви попереду. Воно як ракети по типу полетіло, щось я не зрозумів. Живі? Серйозно? Ну, я подумаю над тим, щоб якось в майбутньому ви агресивно сідали на планету, але з термощитом попереду. Термощит можна пристикувати через цей стикувальний порт? Він не відлетить? Ось тут попереду є стикувальний порт. Можна було б його десь там би розмістити. Та і все. Та, на місяць виходить швидше. На місяць швидше. І по дельта вигідніше. Ну, я на майбутнє потім просто збережу сайт. Головне, що я якби не використовую... Ось зараз я не використовую інструмент маневру. Тобто... Це найголовніше. Тобто, це означає, що розуміння до гри вже повноцінне є. Те, що треба запам'ятати, тільки кут, з якою планетою робити виліт. Та і все. Комету я не зробив. Так, комети теж там можна. Хтось вижив? Хто вижив? Та ти шо? Ви приколюєтесь? Як ви це зробили? А? Як ти це зробив? Як ви це змогли зробити? Серйозно? Без типового щита? Без гальмування перед зимою? Ви вижили? О, диви, навіть збереження... А ну, зачекай. Оце тест-драйв. Модуль збереження експериментів навіть зберігся. 22 наукових даних. Та, звісно. Це для мене несподіванка. Там швидкість, ви бачили, яка була швидкість? Там 400 метрів на секунду швидкість була. Вони вдарилися зі швидкістю 400 метрів на секунду. Там все повинно було загинути, все зруйнуватися. Модуль експериментів залишився, те залишилось. Ще й, мабуть, контракт зарахував. Надіслати апарат на курс зіткнення. До речі, де ви? Приземлитися, а ну давай зараз повернути. Вони підстрибнули під час удару об землю. Ні, не зарахувало. Не зарахувало. А кого там ще когось можна забрати? Хто ще вижив? Так, Боб, Джеб. Ці повиживали. Все добре. Повернути.
Повернути. Уламки мандрівник. Повернути. Повернути. Мандрівник. По всьому Кербіну не по всьому тут ще. Тут ще і тут ще. Було висота. Ні, не зарахувало. Контракти все одно не зарахувало, не зрозуміло. Не зарахувало. Так, добре, зараз я тоді збереження зроблю на фінал. Так, я зрозумів. Ще треба буде сайтик зберегти. Там його на форумі Кербіно, здається. А ну давай зайду сюди. І зараз зроблю наступне. Дослідити. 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 Ще. Дослідити. Дослідити. Це теж. Це. Ну, виходить, загалом не вистачило на 1, 2, 3. На 3 технології. На 3 технології не вистачило, щоб дослідження зробити. Це скільки? 1550? 2000 наука. Ну добре, 2500 науки не вистачило. 2500 науки не вистачило, щоб повністю все дослідити. Так, круто. Я ж кажу, що встиг на саме цікаве. Так. Зараз я тоді ще перевірю ровер. Якщо він на темному боці, працює там фара в нього чи ні? А, він не на темному боці. І ось так за лаштунками я катався на цьому ровері. Якщо чесно, я чогось більшого очікував. Треба буде якось вигадати, може, щоб не кататися, а якийсь літак зробити. Ну, максимально я його 30 метрів на секунду зігнав. І так і не використав цей сканер, котрий я ставив. Я щось не можу зрозуміти, які камінчики цим сканером сканувати. Тому що оці не скануються. Я крізь них проїжджаю. А інших я не зустрічав камінчиків, щоб можна було сканувати. Ну, загальмуй. Чи він все ж таки сканується? Там найголовніше запчастини грі для космічних літаків. Для космічних літаків. Ну, може потім. Якось. Так, ну що ти його? Ні, це не сканується. Треба супутники запускати, і тоді, може, десь вкаже, що можна сканувати. Камінчики по типу кристалів з землі, зрозуміло. Зрозуміло. Так, що там загалом скільки часу? Було, звісно, дуже весело, це дуже багатько планет. Навіть наприкінці саме оптимальний шлях повернення. Саме оптимальний шлях повернення. Так, а ну перемотайте мені.
Ого! Нічого собі! На 5 годин! Капець, ця гра просто. Ця гра просто жре час. В дуже великих кількостях. Велетенських. Так. Було весело. Було весело. Що ж, на цьому поки Kerbal Space Program все. Але я обов'язково до неї повернусь. Мені дуже сильно гра сподобалася. Проходження по ній буде після Mountain Blade 2, Bannerlord. В проходженні я буду стартувати, зараз я вам покажу. Це ж стріми, це все, воно між собою поєднане, я потім ще посилання ж там же на стріми буду залишати. Ну, ви стріми вже бачили. Дивіться, коли я починав грати, в мене було 0 годин. Зараз 209. Ну, рахуйте ще стрім, 4 години, тобто 210 годин. 210 годин, капець. Але все ж таки цікаво. Жодної хвилини, котру провів саме в цій забавці, я не жалкую. Не жалкую, що капець. Дуже мені сподобалася ця гра. Щоб спробувати видобування ресурсів. Хтось видобував, до речі, ресурси на астероїдах або саме на якихось планетах. І я зрозумів лише одне, що перед тим, як видобувати руду і перетворювати її на пальне, треба хоча б просканувати всю планету. Добраніч, Гермес, та-та. — 210 годин для КСП це копійки, та я розумію. Але більше не можу. Поки більше не можу. Там буде потім 16 серій, в 16 серіях якраз будуть всі ці 210 годин. Не в 30, не в 50, а в 16 серіях я запхав ці 210 годин. Треба сканувати. Ага. Все, зрозуміло. Тобто це скануєш, тому що я так і зрозумів, тому що там є сканувальник, він вказує біом і вказує відсоток кількості руди. Ось я хочу потім після того, як в мене буде віконце часу, коли другий раз повернусь до цієї гри, я хочу саме з цього збереження розпочати. Щоб у мене всі технології відкриті були. І якраз налаштовувати зв'язок, це сканування робити, видобування ресурсів, трохи покращити заправні станції, котрі на орбітах будуть, дослідити там всі планети, котрі залишились там. А планет, крім Дюни і Айка, ще вистачить. Там ще на Єві будуть проблеми в такому дусі. Супутник-сканер, ага. Так, я зрозумів, за який супутник. Є місія, де взагалі руди немає. Видобувати це мій фетіш. Ще ні, але один астероїд в мене в кишені. Зрозуміло. Добре, тоді домовляємось, дивіться так. Поки що етери і там, коли буде проходження на 16-й серії, призупиняються. Ви потім це проходження побачите, насолодитесь. А далі, як тільки у мене з'явиться віконце часу, в яке можна буде вкласти годин 200-300, я тоді занурюсь в Kerbal Space Program і домандрую вже по всім планетам. Так буде, напевно, набагато краще. Ну, а завтра теж буде етер, але вже по іншій забавці. Завтра будемо складати раритетні автомобілі в 9-й годині. По київському часу, це вже сьогодні, в суботу виходить. По київському часу я буду запускати етер. Сподіваюсь, з електрикою все буде добре. Якщо все буде добре, то буде 100% запуск етеру.
Всім дякую, хто були. Сподіваюсь, вам сподобалось. Мені сподобалось капець як. Та і вам бачу в чаті сподобалось. Ну і зустрінемось завтра на іншій забавці, а в Kerbal Space програм пізніше. Дякую вам за те, що були зі мною, за забавки, за подаровані спонсорки. Ще зустрінемось. До побачення. Добраніч. Завтра не обіцяв вимикати світ. Ну, подивимось.